Нарешті субота. Ось тепер можемо полегшено зітхнути. Настали вихідні і можна собі дозволити перепочити. Але неодмінно проведіть ці 2 дні яскраво. Якою б не була погода за вікном, пам'ятайте, наш внутрішній стан не залежить від прогнозів синоптиків. А якщо восени у вас частенько бувають проблеми з настроєм, тримайте наші прості поради. Більше світла і сонця. Використовуйте кожну можливість поніжитися у теплих промінчиках. Більше гуляйте і не забувайте про вітаміни. Восени – це саме те, що потрібно. Більше часу приділяйте своєму хобі. Якщо не маєте такого, саме час знайти щось до душі. Ну і, звісно, частіше зустрічайтесь з друзями. Це запорука гарного настрою будь-якої пори року. І неодмінно дивіться ранок по-київськи. Хто-хто, а ми зможемо розмалювати вашу осінь у яскраві кольори. Причому у буквальному сенсі цього слова. Сьогодні розкажемо, як дати друге життя старим речам. Потурбуємося і про наше здоров'я, а саме навчимо вас готувати смачні чаї для зміцнення імунітету. А для хорошого настрою маємо мистецьку тему. До нашої студії завітає народний артист України Михайло Резнікович. І, звісно, гороскоп, погода, історії кохання і оригінальні рецепти. Все це так само в нашому ефірі. 2,5 години будуть неймовірно яскравими. А ще інформативними. І найсвіжіші новини просто зараз готова розказати вам наша чарівна Юлія Поднар. Далі СТН. Легкої і сонячної вам суботи. Доброго ранку про всі. Найактуальніші події цієї суботи розповім просто зараз. Почнемо із подій на фронті. Один український боєць отримав поранення внаслідок обстрілу бойовиками нашого опорного пункту з автоматичного гранатомета. Загалом незаконні збройні формування напередодні 9 разів порушили перемир'я. Українські військові 6 разів відкривали вогонь у відповідь. Неподалік селища Піски бойовики вели вогонь з великокаліберних кулеметів, а також випустили 13 мін калібру 120 мм, 19 мін калібру 82 мм та близько 20 снарядів із танка на підступах до Авдіївки. Проросійські найманці били з 82-мм мінометів, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї поблизу шахти Бутівка. Під Хмельницьким упав військовий навчально-тренувальний літак Л-39. У кабіні були 2 пілотів, обидва загинули. Під час польоту з ними був втрачений зв'язок. Крилата машина впала на кукурудзяне поле у Красилівському районі. Її уламки розкидало на кілометр. Наразі рештки збирають та вивчають фахівці слідчо-оперативних служб на чолі з військовою прокуратурою Західного регіону. За інформацією прокурорів, серед причин аварії не відкидають і зовнішні фактори. Прокуратура вже відкрила кримінальне провадження про порушення прав польотів, що спричинило тяжкі наслідки, повідомив військовий прокурор сил АТО Олег Синюк. Президент України Петро Порошенко доручив подати в суд на Російську Федерацію через екологічну шкоду від будівництва Керченського мосту. Про це повідомив прес-секретар глави держави Святослав Цегулко. Нагадаю, будівництво мостового переходу через Керченську протоку було розпочато в травні 2015 року. Згідно з попередніми розрахунками, завершити планували в 2018-му. Однак пізніше ці терміни було перенесено на рік. Українські лучники на змаганнях ігри нескорених 2017 вибороли срібло. Напередодні Катерина Михайлова, Роман Панченко і Валерій Рак посіли 2-е місце у фіналі стрільби з лука у командному заліку на міжнародних змаганнях у Канаді. Загалом у нашому доробку 3 золотих, 2 срібних та 2 бронзових медалі. Сьогодні останній день змагань у Торонто. Національна збірна України з ігор нескорених повертається до Києва 2 жовтня. На Вінниччині внаслідок вибухів боєприпасів на Калинівському військовому арсеналі постраждали близько 2000 житлових будинків. З них 16 не підлягають відновленню. Про це повідомив голова Вінницької облдержадміністрації Валерій Коровій. Зокрема, постраждали будинки жителів Калинівки і 5 прилеглих сіл. Найбільше пошкоджень зазнала Павлівка. Частково чи повністю там зруйновано понад 900 будинків. Тим часом у Міноборони повідомили, що тривають роботи з розмінування та ліквідації наслідків надзвичайної події. А більше боєприпасів арсеналу залишилися неушкодженими. За словами прем'єра Володимира Гройсмана, на повне розмінування території, куди розлітались снаряди, потрібно близько 2 місяців. Зараз стоїть величезне завдання перед всіми службами – якісно організувати відновлення помешкань, шкіл, медичних закладів, всіх інфраструктурних об'єктів, які постраждали. Ми на засіданні уряду ухвалили рішення про виділення 100 мільйонів гривень для ліквідації наслідків. Тобто хочу підкреслити, що всі проблеми
ми вирішимо і нікого не залишимо позову. У столиці вшанували жертв трагедії Бабиного Яру. Сотні киян пройшлись так званою дорогою смерті від перехрестя вулиці Мельникова з Дорогожицької до пам'ятника Минура. Учасники одягнули чорні футболки з написом «Історія має значення». Таким чином повторили маршрут, яким 76 років тому, не здогадуючись, що їх очікує, йшли жертви трагедії. Очолили марш посол Ізраїлю та головний рабин Києва і України. До акції долучились і родичі загиблих у Бабиному Яру – освітяни, студенти, працівники Ізраїльського культурного центру. Біля Минури учасники вшанували загиблих хвилиною мовчання і молитвою. Нагадаю, у 41-му за перші два дні розстрілів убили майже 34 тисячі людей. Щоб не повторилось опять, треба пам'ятати об этом. Тому що це все так... Этот трагизм страшно представить, но все надо делать для того, чтобы оно никогда не повторилось. Я пришла сюда, потому что мой папа мне рассказывал, его отец и брат остались в Киеве в ополчении. Потом о них не было никаких вестей, и потом папа нашел их имена в книге памяти. Я помню, как он плакал. Тут 76 лет назад были такие, которые думали, что они... могут уничтожать еврейский народ, начиная с киевской общины. Киевская община еврейская была первая, которая получила вот такой жестокий, или можно сказать, массовое убийство во время Холокоста. Все началось именно отсюда. Система теплоспоживання понад 99,8% житлових будинків Києва на сьогодні готові до роботи в опалювальний сезон, інформує департамент житлово-комунальної інфраструктури КМДА. А 81% будинків, що обслуговуються комунальними ЖЕД, вже отримали відповідні акти готовності. Решта – в процесі оформлення відповідних документів. Водночас, за результатами перевірок, значну проблему складає готовність будинків ОСББ та ЖБК. Заступник голови КМДА Петро Пантелеєв звернувся до голів правлінь цих будинків з вимогою найближчими днями виправити ситуацію та отримати відповідні документи у теплопостачальних підприємств. У Всесвітній день серця кияни змогли дізнатися більше про надання першої невідкладної допомоги у випадку, коли серце зупинилось. У парку імені Тараса Шевченка Українська асоціація серця влаштувала майстер-клас, де лікар-анестезіолог навчив усіх охочих непрямому масажу серця із використанням автоматичного зовнішнього дефібрилятора. А також пояснив, чому цей прилад рятує життя тисячам українців. Дуже важливо проводити саме такі майстер-класи для населення, яке не знайоме з навичками надання першої медичної допомоги, тому що саме вони починають цю допомогу, і добре їзд до швидкої допомоги, це 10 хвилин, поки їде бригада, є можливість таким чином врятувати чиєсь життя. У планах столиці запустити у Києві виробництво польських трамваїв «Песам». Про це заявив мер Віталій Кличко в інтерв'ю одному з видань. За його словами, зараз місто купує 40 польських і 7 львівських високотехнологічних трамваїв із низькою підлогою, кондиціонерами, відеонаглядом та Wi-Fi. Нині у київському трамвайному парку 90% машин старші за 30 років. Аби повністю його оновити, потрібно купити ще 165 нових машин. І на це підуть роки, зауважив мер. Віталій Кличко додав, що прискорити оновлення електротранспорту під час свого візиту на завод «Песа» домовився, що компанія відкриє у Києві свій завод. Спочатку великовузлового складання, а згодом запустить повний цикл виробництва. Фестиваль ретроавтомобілів розпочався у столиці. Майже 1000 унікальних автівок зібрали у Державному музеї авіації. Серед найстарших експонатів – німецький «Опель» та американський «Б'юїк» початку ХХ століття. Покажуть і повну колекцію вітчизняних автобусів «ЛАЗ» та ексклюзивний представницький ЗІЛ-115, який у минулому був транспортом перших осіб Радянського Союзу. Триватиме фестиваль до 1 жовтня. Для дітей до 12 років та ветеранів АТО вхід вільний. Цьогоріч у нас на фестивалі приїхало дуже багато новинок, яких не було минулого разу, такі як Mercedes 190 SL 1958 року, також DeSoto, американський автомобіль 30-х років, який раніше ніколи у нас не був на фестивалі, а цього разу його відреставрували і сюди привезуть. Також особливістю можна вважати те, що ми ось розставили автомобілі у вигляді еволюції.
Вулиця Сагайдачного лише для пішоходів. Раніше відрізок вулиці від Контрактової площі до перехрестя з вулицею Андріївською перекривали як експеримент. Тепер він стане пішохідним на постійній основі. Відповідне розпорядження підписали у КМДА. На ділянці перед Києво-Могилянською академією прибрали парковку і зробили її доступною для пішоходів. Для автомобілів виділили проїзд з вулиці Іллінської до вулиці Сковороди, а також невелике місце для паркування. Крім того, зробили спеціальний заїзд для співробітників Нацбанку, офіс якого знаходиться на Контрактовій площі і є режимним об'єктом. У результаті разом з територією двох скверів Контрактова площа та частина вулиці Сагайдачного перетворилися на єдину пішохідну зону. Об'їхати її можна вулицями Покровською в бік Поштової площі та Братською в бік Верхнього і Нижнього валів. У мене це все з новин. Більше розповім уже о 9-й. Далі зустрічайте ранок у гарній компанії Аніта Андрія. Доброго ранку. Спасибі, друзі. Ви помітили, як швидко промайнув вересень? Сьогодні вже останній день першого місяця. Чесно кажучи, я навіть якось не встигла оговтатися, що це був вересень. Для мене дуже швидко. А чи вам запам'ятався вересень? Мені теплою погодою. Так, мені теж от, насправді досить було так неочікувано, що вже очікували ми вже ніби, що ось прийде вже осінь, скажімо, а тут так ще літо відчувалось досить таки довго, можна сказати так. Ну, але вже поступово і плавно ми вже так переходимо до осені, тому що вже прохолодніше стає. Я думаю, що от мене дуже тішить той факт, що плавно. Так, що не одразу холодно, а так. До речі, друзі, ви теж можете поділитися своїми враженнями і спогадами про вересень, як ви його провели, які плани на жовтень. І за це ви не просто можете позвонити нам, розказати, ми залюбки вислухаємо. І це не просто так, за це ви ще зможете отримати подарунок. Так, ось такий подарунок, ось таку картину ми зможемо вам подарувати, тому телефонуйте. І наш номер незмінний 223-09-71. Телефонуйте і, звісно, дивіться новини уже о 9-й. З порцією свіжої інформації повернусь менше, ніж за годину. Будемо чекати на тебе. Ми теж маємо чим з вами поділитися. Продовжуємо наш ефір. Цікавинок сьогодні приготували чимало, тому будемо налаштовувати вас на приємний вихідний день і за допомогою захоплюючих фактів. Одним із них поділимось просто зараз. Порція позитиву вам точно не завадить. На цей раз йтиметься про незвичайного гравця на футбольному полі. У США руденька білка вирішила, що вона теж має право бігати за м'ячем. Вона не посоромилась і вибігла на поле просто під час матчу. Причому бігла так, можна сказати, впевнено. Нахабно. Так. О, та вона може позмагатися реально з будь-яким гравцем. І це, до речі, своєю появою вона привела в захват більшість болівальників. Ось подивись, як вони її вітали на полі. Лягла відпочити. Причому зупинилася і, знаєш, так подивилася на реакцію всіх, як всі відреагували. І добігла до середини поля, призупинилась і ось, бачиш, потім побігла назад. Тим футбольний коментатор своєю чергою теж не розгубився. Ми чули, що він почав одразу коментувати маневри білки в мікрофон і всі почали радісно вітати і захоплюватись, тому що це було незвично. Ну, така собі білочка-спортсменка у нас вийшла. А чому би ні? Можливо, вона теж хоче в футбол грати. Не можемо ж ми її заборонити? Тільки їй м'ячик треба. Можливо, так. Але і ліпше їй, мабуть, не знаходитись професійними футболістами на полі. Хоча вона значно підняла усім присутнім на матчі настрій. Сподіваємося, що ця руденька білка змусила усміхнутися і вас. Більше позитивних фактів розкажемо згодом. Тим часом продовжуємо наш ефір. Туристичний путівник у модних образах. Дівчина-блогер із ніком Нінеллі мандрує світом, а свої враження трансформує у романтичні та загадкові знімки. Щоб передати атмосферу та традиції того чи іншого куточка планети, їй достатньо обрати правильну локацію і сукню за настроєм. Це ж скільки валіз її сукнями потрібно возити? Ну, я не думаю, що так вже й багато. Насправді, на фото досить часто з'являються одні і ті ж сукні, але в різних місцинах вони мають кардинально різний вигляд і характер. Нінель створює образи самостійно. Ось цю сукню ми вже бачили, вона геть по-інакшому, правда ж, виглядає. Вона сама малює макети, обирає тканину і понад усе хоче стати одним цілим з тим, що її оточує. Ось Венеція, яка прекрасна, одразу впізнаєш. Так би мовити, вона хоче так, знаєш, органічно доповнити пейзаж. Ну, як на мене, вона і непогано виходить. Слухай, справді, ось досить такий казковий і стильний, як на мене. Ну, це був такий модний туристичний путівник, а тепер на вас чекає путівник у світі моди від нашої Олександри Литинської. Вона розкаже, що обов'язково має бути у вашій шафі цього сезону.
коріння речей у Версай стягнеться від 20-х років минулого століття. Після Першої світової війни на заміну вузьким корсетам прийшли широкі сукні та блузи. Абсолютного піку популярності стиль досяг вже у 80-ті-90-ті і потім переріс в окрему течію, що і зараз продовжує свій наступальний рух у фешн-світі. Такі речі здаються на кілька розмірів більшими, ніж потрібно, але виготовляються за спеціальними лекалами. Однією з базових одиниць в гардеробі прихильниць оверсайз-течії є футболка. Насправді у мене ще дуже лояльна оверсайз. Як правило, оверсайз буває 6XL якийсь навіть, який одягають на МС. От, у мене XL. А от є футболка, її можна носити дуже по-разному. Поверх джинсів заправлять в юбки, класичні, не класичні, абсолютно не має значення. Можна в джинсову юбку при этом использовать какие-то более классическую обувь, а можна классическую юбку использовать в кроссовки. Ну, щоб був какой-то микс різних культур. Ну, в брюки. Дівчата з ростом до 1,70 м з не надто пишними пропорціями фігури можуть носити футболку оверсайз і як сукню. Для створення стильного тандему дизайнер радить доповнити образ відповідними аксесуарами та взуттям. Я бы идел со спортивными высокими гетрами и с кроссовками. Или со спортивными высокими гетрами и с туфлями мужского стиля. С какими-то брогами, ну с какими-то такими грубыми мужскими ботинками. Я вообще, в принципе, как человек, ну, который занимается одеждой, не вижу вообще проблем в смешивании одежды. То есть миксовать можно все. Главное, чтобы ви були впевнені в собі, щоб вам подобалось, що ви робите. Отже, якщо ви хочете відчувати себе ультрамодно та стильно, а головне – вільно і комфортно, то футболка оверсайз – це ваш must-have цього сезону. 30 вересня відзначають День пам'яті святих Віри, Надії, Любові та матері їхньої Софії. Багато дівчат цього дня відзначали свої іменини, оскільки вищевказані імена були дуже популярними на Русі. І з цієї причини, що День Ангела відзначали багато людей, придумали і спільне свято, і назвали його «Бабські іменини», після чого почали вітати усіх жінок з такими іменами. З цього часу можна чекати перші заморозки у повітрі нижче мінуса 2 градусів. У цей день може бути як дощова і холодна погода, так і ясна і сонячна. Давнину 30 вересня наші предки користувалися різноманітними прикметами, які давали їм можливість передбачити погоду на майбутнє. Тож спостерігали за журавлями. Якщо вони полетять, то на покрову буде мороз, а ні, то зима буде пізньою. Весь ранок 30 вересня похмуро, погода в найближчі дні буде гарною. Сонячно і тепло у цей день, за прикметами можна вирушати на риболовлю і розраховувати на хороший улов. Тож, яким видався ранок у столиці та яка ж погода спостерігається на вулицях нашого міста, вже знає наша Юлічка Гераська, вона з нами на прямому зв'язку. Юлю, яка доброго краса. Ранку тобі! Так, ти з такими жовтими квітами, ми хочемо дізнатися від тебе твої відчуття і розповідаєш щось. Що ж зараз відбувається на вулиці столиці, яка ж погода спостерігається? Мої вітання, студія. Доброго суботнього ранку всім тим, хто разом з нами прокидається зазвичай трішечки, тим, хто ще ніжиться в ліжечку. Ну а для тих, хто зрештою збирається десь на роботу або виглянути десь на вулицю, то раджу все ж таки тепло вдягатися, тому що на дворі досить прохолодно і морозно. Зараз за моїми відчуттями десь градусів приблизно 6, всі вкутані в шарфи от такі от теплі, готуємося активно до зими. Ну а соняхи сьогодні, які я тримаю в руках, символізують оте тепле яскраве сонечко, якого нам так всім не вистачає. Тому хочу сказати, неважливо, яка погода у вас за вікном, нехай буде сонячно, тепло та ніжно на вашій душі. Студія. Ну, нам ти однозначно підняла настрій і такий одразу сонячний, яскравий, неймовірно. Дякуємо тобі, Юлічко, за такий настрій, за твої погодні відчуття і за те, що ти повідомила, що ж зараз, яка ж погода спостерігається на вулицях нашого міста. А от якою вона буде сьогодні в інших регіонах України, я розповім вам просто зараз. Тож на всій території пануватиме сьогодні холодна, але сонячна погода без опадів. Детальніше поглянемо зараз на нашу мапу. Отже, західні регіони сьогодні потішить яскраве осіннє сонечко. Впродовж доби у всіх районах дощів синоптики не прогнозують. Температура повітря вдень сягатиме 15 градусів тепла, вночі опуститься до 5 позначок вище нуля.
У північних районах небо буде сонячним і безхмарним. Впродовж доби тут опадів не очікується. Температура повітря в день підвищиться до 14 градусів тепла. Вночі ртутний стовпчик покаже 5 поділок вище нуля. На сході нашої країни у всіх районах також переважатиме прохолодна та вітряна погода, опадів не передбачається. Температура повітря протягом дня сягатиме 14 градусів тепла, вночі знизиться до 5 з позначкою плюс. У південних областях та у Криму буде сухо і сонячно. Температура повітря в день сягне 17 градусів тепла, вночі опуститься до 6 вище нуля. І у столиці сьогодні очікується сонячна і безхмарна погода. Синоптики дощів не прогнозують. Водночас можливе посилення вітру. Тому радимо вдягатися тепліше, вирушаючи на прогулянку містом. Стовпчик термометра в день покаже 12 градусів, а вночі температура повітря опуститься до 4 позначок вище нуля. Ось такою буде погода сьогодні. Ми ж бажаємо вам лише гарного настрою за будь-якої погоди. І рухаємось нашим ефіром далі. Ну, ми ж нагадаємо, що сьогодні ми чекаємо на ваші дзвіночки. У нас вересень закінчується, останній день сьогодні. Як ви провели цей перший теплий осінній місяць? Ми хочемо знати все з деталями. Телефонуйте, розповідайте свої цікаві історії і за це ще зможете отримати подарунок. Так, у кого буде найцікавіша історія і найприємніші спогади, ми обов'язково, ви зможете отримати ось такий прекрасний подарунок. І тому телефонуйте, ми чекаємо ваших телефонних дзвінків 223-09-71. Діліться своїми враженнями, спогадами, цікавими історіями. Ми обов'язково приймемо всі телефонні дзвінки, тому що нам також справді цікаво, як ви зустріли цю осінь і як пройшов у вас перший день. Часом ми продовжимо, будемо заряджати далі вас позитивом. Запалює як зірка. Якось чеський танцюрист і блогер Карл Джех вирішив повторити унікальну хореографію Бейонсе. Ну, як думаєш, що з цього вийшло? Не знаєш, навіть не знаю, як станцювати Бейонсе, це якось нереально, але я так думаю, що все-таки це може вийти, скажімо. Виявляється, що, причому, судячи з відео, зараз, яке ми побачимо на екрані, я думаю, що ви в цьому зможете переконатися просто зараз, тому що ось цей блогер запалює не те, що як Бейонсе, а краще, мабуть, за Бейонсе, як на мене. Тепер чоловік записує кавери на кліпи різних світових зірок, енергійно повторює рухи улюблених виконавець і збирає тисячі вподобайок. До слова, навіть особистий хореограф Бейонсе Кріс Грант якось залишив схвальні коментарі Джеку. І це, як на мене, досить таки приємно. І я думаю, що ми не збавляємо творчих обертів. Далі у нас культурна столиця. На Подолі сьогодні починається осінній фестиваль у пошуках Made in Ukraine. Окрім ярмарку українських товарів, на гостей заходу чекають великий фудкорт зі смачними наїдками зі всієї України, дитяча зона з розвагами, конкурсами, руханками та творчими і розвиваючими іграми, спеціальна зона-ресторан для домашніх тварин, лаунж-зона для відпочинку та море гарного настрою та позитиву. Ярмарок у пошуках Made in Ukraine відкриється о 10-й годині. Місце локації фестивалю незмінне – контрактова площа. Як звучить осінь? Тепло, зворушливо і дуже ніжно. Так само, як звучатиме друга ріка під час ексклюзивного концерту у клубі «Фрідом». Акустичний експеримент за участю запрошених музикантів та залученням геть незвичних для рок-гурту народних інструментів відбудеться у «Фрідом Івент Холл». Такою, як цього вечора, другу ріку почуєте нечасто, але безперечно запам'ятаєте надовго. Концерт складатиметься із найвідоміших композицій, зіграних у акустичній інтерпретації. Водночас на сцені знаходитиметься 16 музикантів. Шарму вже добре знайомим пісням надаватимуть цимбали, трембіта, труба, тромбон і навіть струнний квартет. Акустичний концерт стане останнім київським виступом гурту напередодні виходу нового альбому. Музей історії Києва запрошує на виставку Юрія Шаповала «Явище». Публіці не варто буквально сприймати картини художника, але щоб розгадати задум автора, потрібно трохи вдуматися і придивитися. Кожна робота сповнена цікавих образів і фарб. Ви не знайдете зайвих деталей, бо все продумано до дрібниць. Юрій Шаповал знайомить глядача з алегорією. Він допомагає краще її зрозуміти. Приміром, образи тварин показані в незвичному середовищі і розповідають про нелюдське поводження в сучасному світі. Виставка «Явище» триватиме до 1 жовтня. Вхід вільний.
У столиці сьогодні відбудеться другий благодійний забіг із собаками. Учасники марафону разом із своїми чотирилапими друзями долатимуть відстань в 1 або 3 кілометри. Якщо ж у вас немає пухнастика, не біда. Беріть друзів і долучайтеся до веселого дійства. Всі кошти, зібрані в результаті забігу, будуть витрачені на будівництво тренувальних та ігрових майданчиків для песиків. Для пухнастиків організатори також підготували багато сюрпризів, місячні запаси корму для найшвидших, сертифікати на ветеринарну діагностику, круті гаджети, безліч смаколиків, веселих фотозон і безкоштовних консультацій від грумерів, ветеринарів та кінологів. 25 років на сцені, 25 років у пікардійській музиці. Вокальна формація «Пікардійська терція» святкує ювілей. Сьогодні в Національному палаці мистецтв Україна відбудеться великий сольний концерт. «Пікардійська терція» – унікальний колектив для української музичної культури. За чверть століття стрімкої пісенної кар'єри цей чоловічий гурт по праву завоював звання музичної легенди України, а його учасники стали визнаними метрами акапельного співу. Під час сьогоднішнього концерту музиканти розкажуть свою історію, але це буде не історія терції, а історія української музики, на якій вони виростали і яка вплинула на співаків. Також пікардійська терція представить на суд глядачів новий сольний альбом «Лети». Найкращими ліками від усіх хвороб може бути цибуля. Особливо зараз, в осінній період, коли ми поступово наближаємось до холодів, саме цей продукт стає невід'ємним у нашому раціоні. Щоб зміцнити імунітет і не захворіти в холодну пору, рекомендується з'їдати по пів цибулини на день. Найкраще її додавати в салат та інші страви. А ще кажуть, що цибуля допомагає поліпшити пам'ять. Тож в давнину вважалося, що вона накопичує цілющу енергію землі і може поділитися нею з людиною. Тому не випадково у далекі часи її додавали в їжу воїнів. Більше про користь цибулі, а також про те, як правильно її обирати, розкаже наша розумниця Ірочка Большакова. Увага на екран. Цибуля. Ніби не може бути самостійною стравою, але жодне поживне блюдо без неї не матиме довершеності яскравого смаку. Свіжа, печена, смажена, варена, маринована. Вона ще й користі принесе чимало. От тому так активно ми намагаємося її заготовити для себе на зиму. Цибуля завжди була невід'ємною частиною української кулінарії. І хоча в світі існує багато сортів, жовті, білі і червоні сорти використовуються найчастіше. Жовта цибулька завжди в раціоні пані Ірини, а без неї ніяк, не той смак. Не такі смачні. Цибулі воно гораздо краще. Цибуля гарно смакує з борщами, тому ми її вживаємо свіжою. І це правильно, адже цибуля є джерелом корисних речовин. У ній містяться ефірні олії, вітаміни, особливо Б і С, залізо, кальцій, калій, магній, марганець, фосфор, фтор і сірка. До речі, остання і є винуватицею різкого запаху. Лук має бути двослойний, крепкий, твердий і хранити його потрібно в прохладному місці. А ще глюкінін, що міститься в цибулі, знижує рівень цукру в крові. Парадокс. В цій городині міститься більше цукрів, ніж у яблуках і навіть грушах. Цей овоч добре активує обмін речовин, а в холодну пору року – незамінний помічник, який зміцнить імунітет. Тож запастися ним на зиму – то святе діло. Як же не прогадати і вибрати той, що збережеться довше? Яка цибулька годиться на заготовку? На вигляд цибуля має бути правильної форми – кругла або трохи видовжена. Для кримських сортів червоної цибулі характерна приплюснута голівка. Жовта цибуля має паперову тонку шкірку зі світло-коричневим або золотаво-жовтим відтінком і біло-шаруваті пелюстки. Вибирайте непошкоджену та перевіряйте, чи не м'яка вона у тому місці, де росло стебло. Якщо при натисканні цибуля надмірно подається, це може свідчити про її гнилість. Для тривалого зберігання городину потрібно додатково просушити. Температура від +1 до -1 градуса і достатня вологість забезпечить їй гарні умови. А ще підберіть для цибулі відкриту тару або мішечки. Столичні ринки пропонують рібчасту по такій ціні. Базар на Лісовій торгує по 8-12 гривень, на Бесарабці по 12-18 гривень, а на оптовому ринку столичний від 4 гривень за кілограм цибульки. У столиці на території Державного музею авіації триває фестиваль ретро-транспорту. Там зібрали сотні ексклюзивних автомобілів з різних куточків України. Раритетні моделі побачили і наші журналісти.
Ось так звучить одна з найдорожчих і найстаріших автівок на фестивалі. «Opel Admiral» – авто класу люкс і визнаний шедевр німецького автопрому реставратор Анатолій знайшов колись занедбаним біля сусідського сараю. Коли я його побачив, зрозуміло, що я не міг його там залишити і забрав у свій гараж. «Opel Admiral» – це машина, яка випускалась з 37 по 39 рік фірмою «Opel». Це її флагманський автомобіль. Ще одна гордість реставратора – мерседес середини 20-го століття, який і нині здатен розігнатися до сотні кілометрів за 12 секунд. Каже, не дарма свого часу його так вподобали голівудські зірки. Це представник досить цікавої лінійки мерседесів, саме серія SL, так називаємий спортивний легкий автомобіль. Цей автомобіль має безліч цікавих технічних рішень, чому він зараз легко і керується, на ньому можна виїхати, транспортний потік сучасний. Цікавими технічними рішеннями може похвалитися одна з перших моделей чеської «Шкоди» під назвою «Популяр» 1939 року. До 1938 року вони були праворульові, ці машини. І потім, коли німці зайшли в Чехословакію, то їх стали робити леворульові. Але все, так сказати, все управління залишилося так, як залишилося. І тому вона заводиться рычагом. Особливе місце на фестивалі колекціонери приділили і вітчизняному автопрому, зокрема Львівському автобусному заводу. Ми плануємо зібрати повністю всі моделі, випускаємо заводом, включаючи не тільки серійні, а й експериментальні машини, которые вшли были как прототипы. Будет обязательно автобус, который был в Чернобыле, использовался. ЛАЗ-698, там 5 штук было сделано. Обязательно будем делать автобус, который был на Байконуре, космонавтово-космический. Загалом у музеї авіації зібрали майже 9 сотень унікальних автівок. Побачити їх діти до 12 років та ветерани АТО можуть безкоштовно, а ось решті доведеться розщедритися на 100 гривень. Триватиме фестиваль до 1 жовтня. Що ж, ми продовжуємо наш ефір далі. І, до речі, варто вам нагадати про те, що сьогодні, ми зазначали, свої іменини святкують Віра, Надія, Любов і Софія. Тож, якщо у вас є люди або ж знайомі, близькі, родичі, хто носить це ім'я, ви можете просто зараз у нашому нашому ефірі дзвонити і вітати, і висловлювати найщиріші слова побажання. І комусь із вас достанеться ось такий прекрасний подарунок. Ми можемо вам подарувати ось таку картину, тому телефонуйте. Я принагідно теж хочу привітати свою улюблену дівчинку, свою племінницю Софійку. Софійко, я тебе дуже люблю, і щастя, і удачі тобі, щоб все було добре. Я за картину змагатися не буду, я маю власний подарунок для своєї дівчинки, а от ви можете отримати ось такий прекрасний, чудовий, ручна робота, дуже гарно. Тому телефонуйте, вітайте, ми тільки будемо з радістю передавати привіти і вашим Софійкам, Вірам, Надіям і Любам. 223-09-71, ми чекаємо ваших телефонних дзвінків. Ну а тим часом яскравий ранок суботи на телеканалі «Київ» триває. Далі ми розкажемо більше. Незвичне весілля. Жінка вийшла заміж сама за себе. Чому? Розкажемо вже за декілька хвилин. Як зміцнити імунітет з настанням холодів? Про особливості трав'яних чаїв довідаєтесь незабаром. Дочекайтесь. Ранок суботи буде неймовірно яскравим та сонячним, якщо ви його зустрічаєте у нашій бадьорій компанії, бо ми завжди маємо для вас найсвіжіші факти, які вас зацікавлять та піднімуть настрій. І оригінальними родзинками вже готові ділитися. 40-річна фітнес-тренерка вирішила влаштувати незвичайне весілля. Вона провела весільну церемонію для себе коханої. Тобто вийшла заміж сама за себе. Різними бувають весілля, але навіщо вона це зробила, не зрозуміло. Лаура Месі влаштувала пишне весілля з усіма його атрибутами, окрім одного нареченого. Річ у тім, що вона виконала обіцянку, яку колись дала своїм батькам. Лаура запевнила їх, що якщо до 40 років вона не знайде собі підходящого чоловіка, то проведе весілля сама собою. Так і сталося. На свято вона запросила понад 70 друзів і родичів. На самій весільній церемонії все було традиційно. Біле плаття, великий торт, подружки наречені, подружки, гості і священник, звісно. От тільки юридичної сили церемонія ця не має. Ну,
не знаю, що сказати з приводу цього. Ну, принаймні, вона виконала свою обіцянку. Можливо, в цьому є плюс, але врешті я не бачу жодного сенсу. А, ну, хотіла біле плаття, можливо, отримала. Мабуть, так. Але, до речі, варто зазначити, що Лаура все-таки була заміжня. Вона розлучилася зі своїм першим чоловіком після 12 років шлюбу. Його на своє нове весілля італійка не запросила. До речі, попри те, що таке одруження не має юридичного значення, вже чимало людей провели схожі церемонії. І такий шлюб отримав назву «Сологамія». Він покликаний для того, щоб людина відзначила любов і прийняла себе як особистість. Ну, як психологічний прийом, можливо, це і непогано, але так. Ми все ж таки бажаємо вам кохання, якомога більше. Тим паче сьогодні день у нас віри, надії і любові. Так, і Софії, до речі, ви теж можете телефонувати і вітати своїх рідних і близьких, дівчаток, мам, донечок. І за це отримаєте ось такий прекрасний подарунок. А ми ж переходимо до важливих новин сьогодення. Отож, міська влада вже знайшла інвесторів для будівництва канатної дороги від Арки Дружби Народів до Труханового острова та парку розваг Діснейленд у гідропарку. У цьому запевнив очільник столиці Віталій Кличко. За його словами, протяжність маршруту канатної дороги становитиме 5 кілометрів. Три міжнародні компанії, які готові вкластися в будівництво парку розваг на цій території гідропарку. Це велика зміна ландшафту, а сума інвестицій складе 500 мільйонів доларів. Переговори з інвесторами вже на фінальній стадії, підсумував Віталій Кличко. За останні два тижні до столичних лікарень з грибним отруєнням потрапили 20 осіб. Такі дані оприлюднили у Департаменті охорони здоров'я КМДА. Медики закликають киян у разі підозри на отруєння грибами не займатися самолікуванням, а негайно викликати швидку, бо такі стани можуть бути смертельно небезпечними. Сьогодні стартує перший київський міжнародний фестиваль театрів ляльок «Puppet Up», який триватиме до 4 жовтня. У день відкриття функціонуватимуть соціальні майданчики, де відбудеться показ театрально-розважальних вистав для дітей та дорослих. Окрім того, сьогодні о 18:00 стартуватиме міська театралізована хода країн-учасниць з барабанним шоу за маршрутом. Європейська площа, Володимирський узвіз, Поштова площа. Організатори закликають усіх охочих приходити з улюбленими ляльками та іграшками. Як для дітей, так і дорослих очолюватиме ходу велетенська рухома платформа, на якій стоятимуть засновники української столиці Кий, Щек, Хорив та сестра їхня Либідь. А на Поштовій площі з 18:30 до 20:00 відбудеться вулична вистава «Феєрія», у межах якої покажуть прем'єру «Легенда про Київ» із гігантськими ляльками та театром вогню. І сьогодні у зв'язку з проведенням святкової ходи у межах Київського міжнародного фестивалю театрів ляльок буде обмежено рух транспортних засобів. З 18 до 18:30 від вулиці Михайла Грушевського до Поштової площі від будинку номер 1 на вулиці Михайла Грушевського до Володимирського узвозу триватиме обмеження руху. На час проведення заходу в роботу маршрутів наземного громадського транспорту, який курсує зазначеними вулицями, будуть внесені зміни. І ще одна сусідка Землі. У сонячній системі знайшли крихітну карликову планету. Помітили її біля Нептуна. Рухаються вони схожими орбітами, однак з різною швидкістю. Крихітною ми називаємо її не просто так. Вчені змогли виміряти її діаметр. І це всього 900 кілометрів. Для порівняння, діаметр Землі має майже 13 тисяч кілометрів. Поки назвали її просто 2010 JO-179. Вона має форму правильної кулі, а один рік на карликовій планеті дорівнює 700 земним рокам. Ось такі маємо новини з космосу. Якими ж будуть прогнози від зірок, дізнаємось просто зараз із нашого гороскопу. Овни, сьогодні варто усі справи лишити осторонь і подбати про власне здоров'я, бо останнім часом ви не звертали на це уваги. Тільці, сьогодні зорі вам подарують безліч сюрпризів та приємних емоцій. Близькі та колеги будуть радувати вас цілий день. Близнюки, зорі радять вам саме сьогодні відкрити нову сторінку в житті, як в прямому, так і в переносному сенсі. Вдалий день для самоосвіти та саморозвитку. Раки, сьогодні вам варто полишити всі справи і весь вільний час присвятити собі. Не зайвою буде заміна іміджу, однак уникайте радикальних перемін. Леве, прогулянка на природі – ось що вам необхідно нині. Спілкування з рідними принесе радість та задоволення. Вам даруватимуть подарунки, любов та увагу.
Діви, небесні світила рекомендують не перейматися через дрібниці. Приділіть більше уваги своєму домашньому улюбленцю. Якщо у вас такого немає, то візьміть собі пухнастика. Терези. Цей день буде наповнений враженнями та емоціями. Намагайтеся запам'ятати кожну хвилину, потім ці спогади будуть зігрівати вам душу. Скорпіони. Сьогодні контролюйте усі процеси, котрі відбуватимуться в вашому житті. Вдалими будуть лише ті справи, котрі відбуватимуться під наглядом. Стрільці. Присвятіть день своєму хобі. Будь-яка приємна справа допоможе розслабитися та водночас впорядкувати думки. Козероги. Варто вирішити низку побутових проблем, а ввечері присвятіть відпочинку у гарній компанії. Розташування зірок налаштує вас на романтичний настрій, який підтримається доброзичливістю оточення. Водолії. Сприятливий день для нових проєктів. Не боріться, користуйтеся тим, що вам дарує доля, і не відкладайте важливих рішень на потім. Риби. Зорі радять бути обережними у висловлюваннях і проявах бурхливих емоцій. Намагайтесь почути та сприйняти іншу точку зору. Будьте толерантними. Мабуть, найвідоміші і найпопулярніші серед киян та гостей міста – це фонтани на Майдані Незалежності. Перший водограй там з'явився всередині 19 століття за розпорядженням генерал-губернатора Дмитра Бібікова. Однак киянам фонтан не сподобався, адже був некрасивим та брудним, і тому отримав непривабливу назву «потвора». Хоча є версія, що таке неприємне ім'я адресували не стільки спорудженню, а й самому генерал-губернатору, оскільки це підкреслювало його характер. Утім, цей фонтан використовували не в декоративних цілях, а для того, щоб напувати коней чи худобу. Згодом кількість столичних водограїв тільки збільшувалася, фонтани стали прикрасою і невід'ємною частиною нашого міста. Сьогодні ними любуються чимало киян, однак доведеться з ними на певний час розпрощатися. Чому ж, розкаже наша Юлічка Грасько. Вона з нами на прямому зв'язку. Юлю, доброго ранку тобі ще раз. Що ж, розповідає, що буде зі столичними фонтанами і до якого часу ми ще можемо ними помилуватися? Ой, водо, водо, грай, грай для нас, грай. Танок свіжвавий ти не зупиняй. Що ж, у киян та гостей міста залишилися лічені години задля того, аби насолодитися столичними водограями, адже від завтрашнього дня вони припиняють свою роботу і йдуть на заслужений відпочинок. Тому не гайте часу, а швидко-швидко біжіть до столичних водограїв. До котрої години можете помилуватися цією неймовірною красою, запитали у працівників Київводофонду. І, власне кажучи, до котрої години? Сьогодні фонтани на Майдані Незалежності та в акваторії Русанівського каналу будуть працювати до 11 години. І сьогодні вже останній день цього року, коли працюють фонтани, вже з завтрашнього дня вони не будуть працювати, розпочнуться демонтажні роботи. Тож запрошуємо всіх сьогодні до Майдану Незалежності або на Русанівську набережну, щоб помилуватися востаннє в цьому році фонтанами. Також нагадаємо, що світло-музична вистава розпочнеться о 20:30 і о 23 годині всі фонтани відключать і будуть вони відпочивати аж до наступного року. Ну що ж, раджу швидесенько збиратися і бігти, аби насолодитися цією красою. Тож, Аню та Андрія, завершуйте швидше ефір і гайда зі мною. Обов'язково долучимось до цієї за цей настрій, який нам сьогодні даруєш. Спочатку це були соняшники, сьогодні неймовірні фонтани. І ще й шматочок пісні. Так. Дякуємо тобі, Юлю. Юлічка Грасько була з нами на прямому зв'язку і розповіла про те, що фонтани з 1 жовтня будуть відпочивати, щоб в наступному році знову вражати нас своєю дорожньою красою. Ми будемо сумувати. У радянські часи його ім'я було під жорстоким табу. Він був яскравим представником українського націоналізму і один із найпотужніших українських поетів першої половини ХХ століття. Він слідував єдиному принципу – служити своїй батьківщині та своєму народові.
Він став свідком бурхливих і трагічних подій Української революції 1917 року. Його життя було недовгим, але вартує не одного пригодницького роману. Він пройшов нелегкий і тернистий творчий шлях, однак не менш драматичною сторінкою в його житті було його особисте життя. Зворушливу історію кохання Олега Ольшича просто зараз розкаже наша колега Олександра Латинська. 2 серпня 1943 року у церкві села Яблінка-Вижня на Галичині Олег Ольжич узяв шлюб зі своєю коханою Катериною Білецькою. На весілля запросили лише двох свідків з найближчого дружнього оточення. А після вінчання молодий узяв слово з усіх присутніх, що вони триматимуть цю подію в таємниці. Ольжичу 35 на той час, він уже відомий поет та визнаний науковець, діапазон діяльності якого охоплює історію, літературу, етнографію та археологію. Водночас він захоплений політично-громадською діяльністю, є членом проводу українських націоналістів та очільником революційного трибуналу ОУН. Катерина Білецька, або Калинка, як називали її близькі, на 12 років молодша за Ольжича. Вона дочка доброго знайомого сім'ї Кандиб, літературознавця Леоніда Білецького. Олег знав дівчинку ще 5-літньою, а при наступній зустрічі, що сталося 16 років потому, закохався. В одній з кав'ярень Праги Олег Лащенко привів Катеринку, яка знала, що вона йде знайомитись з Олегом Ольжичем. Він вже був на місці, щось він писав на коліні. І оцю кав'ярню їхній зустрічі умовно назвав Олег Азоровою кав'ярнею. Вони часто там зустрічалися і в 41-му році. Та бачилися зазвичай потай. Ольжич не хотів, щоб кохана стала мішенню для його супротивників. Відтак після весілля теж оселилися в окремих квартирах. Він безумовно дав слово їх берегти. Берегти від ворогів і від, перш за все, від гестапо і від більшовицьких агентів. І тому ніхто не повинен знати, що вона є дружиною Кандиби. Він попередив також її про це. Так само і батьків запевнив в тому, що це буде до закінчення війни. Вони не мають права називатися чоловіком і жінкою з зрозумілих причин. Доля дала цій парі надто мало часу. Через 5 місяців стало відомо, що Катерина носить під серцем їхню дитину. Ольжич відправив її до батьків у Прагу. Обіцяв скоро до неї приїхати, та не судилося. Наприкінці травня 1944 року його у Львові заарештувало гестапо. Чоловіка ув'язнили у концтаборі Заксенгаузен. Там він і загинув під час одного з допитів у ніч на 10 червня. А 31 липня Катерина Білецька народила сина, якого назвала на честь коханого – Олегом. Ми ж нагадаємо, що чекаємо на ваші дзвіночки. Сьогодні у нас день віри, надії, любові та матері їхньої Софії, тому дзвоніть, вітайте своїх рідних і близьких. Ну а погода теплом нас поки не тішить, навпаки, стовпчик термометра опускається все нижче, особливо вночі, разом із температурою падає наш імунітет. Як результат, маємо застуду, але вберегти себе можна, причому не потрібно для цього купувати дорогі ліки. Як зміцнити імунітет з допомогою овочів і трав, порадить травниця, фітотерапевт Наталя Земна. Доброго вам ранку. Дякую, що завітали до нашої студії. Тож, для початку хочемо вас запитати, ось який оптимальний загалом час для заготівлі сировини для вітамінних чаїв? Коли це варто робити зазвичай? Я думаю, що чаї ми будемо пити взимку. А нині, ще бачите, щедра природа нам дарує такі дари і ягоди. Ось, дивіться, і калина, і малина нині ще є. Нині падають каштани. Плоди, бачите, як шоколадки, які треба обов'язково зібрати. Далі, кожна господиня не повинна пропустити те, що в неї є в городі. Зібрати чорнобривці, тому що вони лікують людину і профілактика надійна від цукрового діабету. Чорнобривці лікують шлунок, печінку, підшлункову залозу. І дуже приємно взимку
коли п'єш чай, додати чорнобривчик, подрібнити його, покласти у чашечку, залити і духм'яний, приємний чай пити. Знала, що можна якщо, пити чай з чорнобривчиком. Якщо застудилась, бо ж у нас іде зимова пора, то у нас треба зібрати тепер, поспішати обов'язково, допоки, як ви кажете, не стало дуже прохолодно. Мороз не поцілував ще наші листочки зелені, зібрати листя ожини, малини, для того, щоб взимку заварювати чай. Далі. Ще не пожухла смородина. Духмяний дуже, ви понюхайте, як пахне смородина. Хіба, ой, можна, хіба можна відмовитись від такого чаю взимку? А якщо, не дай Бог, застудились, то ще в кожної господині в городі не пожухла така неперевершена цілюща рослина, як календула, тобто нагідки. Отже, можна збирати не лише квіточки, а й зібрати листочки, тому що вони також дуже духм'яні, багато ефірних олій. І коли буде застуда, то можна пити чай, можна полоскати горлечко дітям, для того, щоб вони були здорові. Отже, можна збирати повністю не лише квіточки, а повністю всю рослинку. Mm-hmm. І листочки, і стебло, і квіточки. Як правильно ще... їх заготовити? Так, як щоб... правильно висушувати? Це треба на сонці було робити, чи ще може буде в нас сонці? Ну, взагалі, для того, щоб рослина залишила всі свої цілющі властивості, то треба зробити так, аби вона і сухою залишалась така зелена. Угу. Навіть той хлорофіл, який є, а це кров рослини, це сонячне проміння, це зелень, це тут промінці сонячні. Якщо ви хочете вкусити промінець сонячний, то ви берете листочок якоїсь рослини, з тієї, що ми їмо, і вживаємо її, і вважається, що ми їмо сонячне проміння. Тому треба збирати саме так. А як же таке... засушити? Правильно, щоб чай засушити? Значить, треба покласти, на сонечко не треба класти, треба покласти в приміщення, яке провітрюється дуже добре, але не попадає туди сонячне проміння. І тоді рослина залишиться такою. Вона не втратить цілющості своєї, вона залишиться такою ж гарною і такою ж духм'яною, як вона є, ефірні олії залишаться, і буде корисною. Ну, оскільки сьогодні дуже таке велике свято, я, по-перше, вітаю всіх жінок, а особливо тих, чий сьогодні день всіх надій, вір, люби, нехай будуть здорові також, ну і мудрість, мати їх Софія, нехай буде мудрою, здоровою, щасливою. Кожна жінка в Україні, я вас так люблю, мої любі, шановні, милі трудівниці. Я хочу, щоб ви завжди були здорові, насамперед, щасливі і красиві. І ось цвітеще красоля. Мабуть, до вашого свята природа приготувала ось такі красиві, яскраві квіти. Я пам'ятаю, що ми завжди до школи несли ці квіти. І я завжди говорила, нарвала я в саду красоль, з красоль букет яскравий, щоб принести з собою в клас осінні квіти і трави, привітати вчителів для того, щоб вони були здорові також. І ось кожна жінка, маючи таку рослину в городі, а у кожній городі на клумбі росте красоля. Тропеоліум на латині називається. Ну, капуцин ще називають її, тому що коли з'являється таке насіннячко, то жінки заквашують, засолюють і потім вживають як каперси і смачні. Дуже, дуже гарна приправа до всіх страв. Ого. І ось коли жінка має таку квітку, ми колись у дитинстві відкушували цей корінець, вусик цей, і ви смоктували солодощі звідки. Вона дуже і дуже солодка. Кожна жінка може взяти цю рослину, вичавити сік, перемолоти її, вичавити сік, 80 грамів соку і 20 грамів горілки. Зробити собі такий неперевершений лосьйон. Отже, може потім і змащувати шкіру, якщо вона там масна, якщо там вугри є, ця рослина допоможе. З квітами і головне, треба перемалювати? Чи з квітами, з стеблом. Вона дуже соковита. Ви ж бачите, яка вона соковита. Ось спробуйте, яка вона соковита, гарна рослина ця. Ось соковита. Так, я зразу відчуваю. Сік 80 грамів соку, 20 грамів горілки, для того, щоб вона зберігалася впродовж цієї зими. І нині страждають жінки, випадає волосся. Кожна жінка приходить і молода, і старшого віку вже випадає волосся, тому що нині страждає від хвороб підшлункова залоза. Щитовидна залоза працює понижено, і тому випадає волосся. От, для того ми даємо, звичайно, там, радимо трави,
кульбабу, цикорії, щоб працювала нормально підшлункова залоза, не випадало волосся. Але втирати оцей сік цієї рослини можна навіть тепер. Ось сьогодні можна взяти, перемолоти, вичавити сік і перед тим, як мити голову, ресно вмастити в шкіру голови. Ні одна волосина не випаде. Гарне буде волосся, шовкове таке, знаєте, коса буде гарна. Мрія кожної дівчини. Далі, я хочу сказати за оці квіти, вони також квітнуть. Треба брати листочки, це вже ми подумаємо про чоловіків, щоб вони були сильні. Ось, то треба брати оці листочки допомогти і додавати до салатів. 2-3 листочки на день для чоловіка. Я думаю, що це так, буде дівчата, нормальна, це запам'ятовуємо секрет. Нормальна доза для його сили чоловічої. Отже, чоловікам радим. Вони також смачні, вони соковиті, кисленькі трошки, ледь-ледь гіркувати. Але хочу нагадати всім мамам і бабусям, завжди йде мова про імунітет. От треба, щоб був сильний імунітет, бо всі знають, що це захисні сили організму. І часто приходять і питають, чи є така трава в природі, яка підсилює імунітет? Та певно, що є. У кожної господині у городі росте така трава. І називається вона селера. Дивіться, який могутній корінь. Правда? Оце імунітет. Для чоловіків це взагалі неперевершена трава. Щоб чоловік був стрункий, аби не було черева, аби була шевелюра гарна, аби чоловік був дуже сильний, як чоловік. Андрію, хапай селеру. Так, так, я зараз вже заберу вас. Я дарую. Дякую. Для того, щоб ви був, ну, знаєте, такий, як кажуть, на коні завжди. Ага. Ну, сильний такий, здоровий завжди. Ну і, звичайно, чоловік такий буває щасливий. А як її правильно так? Значить, можна вживати селеру, це листя класти до салатів, а з корінця теж робити салати. Салат. Дітям дають 20 крапель соку селери. Можна вичавлювати зараз із листя, адже селера має понад 40 смакових компонентів. Жодна рослина не має такого багатства, такого великого вмісту цілющих речовин, вітамінів, мікроелементів, біологічно активних речовин, як селера. Отже, селеру треба заготувати на зиму. Ну, листя, звичайно, не заготується, тому треба брати корінець і робити салати. Моркву, яблучко, потерти селеру туди і, звичайно, давати на сніданок чоловікові, а дітям також давати. 20 крапель селери, і дитина буде бігати, вона буде здорова і не буде хворіти. Ну, старшим дітям можна давати, звичайно, трошки більше. Ще хочу сказати, шановні жінки, та й чоловіки також, схиляйтесь до землі і дивіться, як природа щедро кидає нам оці шоколадки. Отже, 2,5 ложки на півлітра горілки можна зробити настоянку для того, щоб вживати по 5-7 крапель всередину 4 рази і натирати свої ноги, якщо там сині вени великі, якщо ноги болять, якщо ноги холодні, натирати ноги для того, щоб судини були міцні, еластичні, щоб вони не були скляні, не лопали, то каштани. Але не забувайте про ці їжачки. Якщо вже їх ми говоримо, якщо вже ми говоримо про чоловіків, то із двох каштанів, оцей їжачок з двох каштанів, 4 половиночки, взяти його, подрібнити, заварити в склянці окропу і пити по чверті склянки 4 рази на день. Ну, це взагалі чоловіча сила тут. Ну, головне, не те, що чоловіча сила, а головне те, що в чоловіка ніколи не буде простатиту. Це надійна профілактика від аденоми статевої залози. Отже, до ваших послуг падають шоколадки в таких кожушках. Виявляється, наше таких здоров'я їжачках просто у нас під ногами. І ще, так, хочу нагадати всім, що без зеленого кропу або без його насіння, то вже, звичайно, імунітету не буде. Отже, треба, щоб стіл був розмаїтий зелений. І ще, шановним господиням, хочу нагадати, якщо у когось в родині підвищена кислотність і була виразка 12-палої кишки або ерозія там в шлунку, підвищена кислотність, тоді ми беремо огірки. Огірки понижують кислотність і заліковують ті запальні процеси і навіть лікують ерозії. Якщо профілактика пройшла впродовж місяця, то ніколи не буде загострення осінню. Ну і, звичайно, навесні також ми шукаємо інші трави. Помідорчик тут гарний, я дякую, що таку корзинку приготували. Помідори підвищують кислотність. Якщо є якісь також там ерозії, виразки, запалення, помідори допомагають. Помідори
Олужнюють організм. Uh-huh. І якщо десь пишуть там у книжках, чи десь там беруть відомості про те, що помідори не можна вживати, тому що вони спричиняють подагру. Це неправда. Помідори навпаки лікують подагру, тому що вони кислі оці солі, як вам сказати, знешкоджують ту кислоту, яка утворюється у ратній солі, оксалатні. Помідори допомагають також нормалізувати, лікувати подагру. Вони не спричиняють подагри. Яблучко тут є, гарне, запашне. Шановні ті, у кого шумить у голові, у кого склероз. Прийшла на кухню, забула, про що прийшла. Що було в дитинстві, ще пам'ятає. А що треба робити сьогодні, забула, що намітила. Отже, яблуко, почистити яблучко, шкірку ту висушити, подрібнити. І того порошечку із шкірки яблука, чайна ложка. Вранці наше серце з'їли, запили теплою водичкою, можна підсолодити медом, що було приємно. І вже через тиждень-два відчуваєте, як в голові не шумить. Зовсім не шумить у голові, і ви не забуваєте. І немає склерозу, атеросклерозу. Вам, пані Наталю. Так. На жаль, час наш вичерпаний, але сподіваюся, ті поради, які сьогодні видали нашим глядачам, вони неодмінно знадобляться вам. Я приготувала для жінок ось такий календар «Природа зцілює». Календар на 2018 рік. Так що він до ваших послуг. На кожній сторінці, як приготувати смачну, корисну, цілющу страву і як лікуватись. Ми обов'язково подаруємо сьогодні. От телефонуйте нам всі. Бачите, у нас вже два подарунки для вас. Причому один дуже надзвичайно корисний. Як ви чули, що рецептів маємо надзвичайно багато. Наша природа неймовірна. Спасибі вам, пані Наталю, за ваші поради. Як зміцнити імунітет смачно, надійно, недорого. І взагалі, як бути здоровими з допомогою дарів природи осінніх. Нам розповіла травниця і фітотерапевт Наталя Зимна. А зараз переходимо до найважливіших новин сьогодення. І ними поділилася наша Юлія Боднар. Тож, стаємо далі. Доброго ранку. Про все найактуальніше станом на 9-ту розповім просто зараз. Спершу про події на фронті. Майже два десятки ворожих провокацій минулої доби зафіксували на сході країни. Бойовики продовжили бити по наших позиціях, в тому числі з мінометів різних калібрів. Більше про ситуацію на передовій розпитаємо у речника штабу АТО Анатолія Стельмаха. Він зараз із нами на прямому телефонному зв'язку. Вітаємо вас, пане Анатолію. Доброго дня, колеги. Розкажіть, будь ласка, як минула доба на Донбасі і де обстріли відбулося найбільше? Колеги, наприкінці минулої доби вогнева активність противника з Донецького напрямку в нас перемістилася на Приморський напрямок. Що говорити конкретніше, то після 18-ї години бойовики двічі обстрілювали з міномету та гранатометів позиції сил АТО поблизу Водяного. Унаслідок одного з таких обстрілів отримав поранення один наш боєць. Ще один наш захисник отримав поранення близько 19-ї години під час вогневого протистояння на підступах до Березового. Крім того, наприкінці доби окупанти декілька разів застосовували великокаліберні кулемети поблизу Павлополя і Талаківки. Неспокійно було і на Луганському напрямку, зокрема поблизу Новотошківського, бойовики близько 20-ї години випустили по нашому опорному пункту 8 мін калібру 82 мм та били з протитанкового гранатомету. Якраз під час цього протистояння ще один наш боєць отримав поранення. На Донецькому напрямку ввечері зберігалася тиша. Якщо говорити загалом, то за минулу добу російсько-окупаційні угруповання 16 разів порушили перемир'я. За добу бойовики 6 разів використовували міномети калібру 120 та 82 мм, випустивши в бік українських військ понад 70 мін та 20 танкових снарядів. Наші військові асиметрично відповідали противнику. Унаслідок бойових дій четверо українських військових отримали поранення різного ступеню важкості. Студія. Пане Анатолію, що стосується цієї доби, чи після опівночі порушували терористи режим припинення вогню? Так, від початку цієї доби в нас вже зафіксовано 4 випадки порушення перемир'я. Двічі бойовики обстрілювали наші позиції на Донецькому напрямку. Це, зокрема, шахта Бутівка і околиці, південно-східні околиці Авдіївки. Також ворог застосовував гранатомети і великокаліберні кулемети неподалік Водяного і населеного пункту Богданівки. Там бойовики обстрілювали наші позиції зі стрілецької зброї. Від початку доби вже двічі
ми відповідали ворогу і також від початку доби втрати українських військових немає. Студія. Дякуємо вам, пане Анатолію, за оперативну інформацію, за те, що змогли з нами поспілкуватися. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був речник штабу АТО Анатолій Стельмах. Військова прокуратура Західного регіону серед причин аварії військового навчально-тренувального літака Л-39 під Хмельницьким не відкидає зовнішні фактори. Відкрите кримінальне провадження про порушення правил польотів, що спричинили тяжкі наслідки. Унаслідок катастрофи загинули двоє пілотів, з літаком було втрачено зв'язок напередодні близько опівдня. Машина впала на кукурудзяне поле, її уламки розкидало на кілометр. У Дніпрі правоохоронці затримали чоловіка, який гуляв по місту із ручним гранатометом і гранатою у пакеті. Про це повідомляє прес-служба головного управління Нацполіції у Дніпропетровській області. Чоловік, потрапивши в поле зору правоохоронців поліції, намагався заховати пакет зі зброєю за деревом. Порушником виявився раніше несудимий місцевий житель 33 років. Де він взяв зброю та з якою метою, чоловік пояснити не зміг. За зберігання боєприпасів йому загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 7. Років. Рік за ґратами. Сумну дату річниці незаконного ув'язнення українського журналіста Романа Сущенка відзначили акцією підтримки. Кореспондент «Укрінформу», який працював у Франції торік, 30 вересня, був затриманий у Москві та підозрюється нібито у шпигунстві. Досі йому не висунули жодних звинувачень. Замість того, що два місяці продовжують запобіжний захід. На честь Романа у вікнах «Укрінформу» розгорнули фотовиставку, яка ілюструє події його життя за рік російського ув'язнення. А 365 кульок, які здійнялися у небо, символізують кожен день російської неволі Романа Сущенка. Ми використовуємо кожну нагоду і емоційно, щоб підтримати Романа і нагадати світові про його долю. І нагадати про цю справу, тим самим не випускаючи з інформаційного поля справу Сущенка і те, що наш колега абсолютно незаконно перебуває у бранцях Кремля. Ми не знаємо подробиць, чому так сталося, як це, і взагалі немає, не бачимо ніякої логіки в цьому, причому він журналіст, який має акредитацію у Міністерстві закордонних справ Франції, який працював 6 років в Парижі, так? Ну, тобто в якого там досконала біографія. Чому саме він, чому його звинувачують у шпигунстві, ну, нам ніхто не може це пояснити, тому що справа засекречена. Я його чекаю кожен день, і також наш син каже кожен день: «Мама, коли вже тато повернеться? А завтра? А післязавтра?» Коли ми повернулися з донькою з тої поїздки в серпні, наш син заплакав і сказав: «Мама, тільки я один з родини не бачився з татом». Тобто ви з сестрою вже його бачили, а тільки я один не бачив. За весь рік ми бачилися 2 рази. У Каленівці, де сталася пожежа на складі боєприпасів та у найближчих населених пунктах, які перебували в зоні надзвичайної події, відновили електропостачання. Про це повідомляє прес-служба Держенерго Вінницької області. Крім цього, відновлення газопостачання. Також рух по автодорозі Житомир-Могилів-Подільський та залізниці на перегоні Сосунка-Калинівка південно-західної залізниці відновлено. Однак залишається закритим повітряний простір у радіусі 40 кілометрів від Калинівки. Напередодні протягом дня спостерігалася поодинока детонація боєприпасів. Тим часом у Міноборони повідомили, що тривають роботи з розмінування та ліквідації наслідків надзвичайної події. А більшість боєприпасів арсеналу залишилися неушкодженими. За словами прем'єра Володимира Гройсмана, на повне розмінування території, куди розлітались снаряди, потрібно близько 2 місяців. Зараз стоїть величезне завдання перед всіми службами – якісно організувати відновлення помешкань, шкіл, медичних закладів, всіх інфраструктурних об'єктів, які постраждали. Ми на засіданні уряду ухвалили рішення про виділення 100 мільйонів гривень для ліквідації наслідків. Тобто хочу підкреслити, що всі проблеми ми вирішимо і нікого не залишимо позаваду. Президент виступив за створення електронної системи контролю за обігом деревини. За словами Петра Порошенка, робота єдиної державної системи повинна поширюватися на всі лісові господарства. Глава держави зазначив, що правоохоронні органи мають відповідні повноваження для протидії виробленню лісів. У цьому питанні вони повинні взаємодіяти з фіскальними органами, екологічною інспекцією та місцевою владою. Окремо президент наголосив, що стандарти лісової галузі мають бути єдиними для лісових господарств інших відомств – Міністерства оборони, Міністерства аграрної політики, підприємств комунальної власності.
Несподівано дорого продали на відкритому аукціоні нерухомого майна комунальні нежитлові будівлі загальною площею близько 1500 квадратних метрів та 2 гектари земельної ділянки під ним. Об'єкт розташований на військовому проїзді, який сполучає вулицю Кіквідзе і залізничне шосе. Нерухоме майно належало територіальній громаді Києва. Початкова вартість лоту становила близько 10 мільйонів гривень, а вторгували за нього 26. Результати сьогоднішнього аукціону здивували. Що департамент і місто розраховували на перевищення початкової ціни за запропоновані об'єкти на аукціоні, але не розраховували, що сума буде настільки перевищена. Але це приємна новина. Сьогодні розпочинається голосування за подані проекти в рамках громадського бюджету 2, які реалізовуватимуть за рахунок міського бюджету у наступному році. Голосування триватиме до 30 жовтня. Цього разу до конкурсу допустили 564 проекти. Голосування за них відбувається виключно в електронний спосіб, що гарантує його об'єктивність. Кожен з киян має 5 голосів, тобто може підтримати до 5 різних ініціатив. Відеоконструкція, як зареєструватися в системі громадський бюджет, доступна на офіційному ютуб-каналі КМДА. Цього року у Києві розпочнеться будівництво пішохідного полегшеного мосту за швейцарським проєктом. Він буде починатися біля Арки Дружби Народів поблизу Європейської площі і дійде до Володимирської гірки. Про це заявив мер Києва Віталій Кличко. Він також розповів, що міська влада зараз працює над тим, щоб зробити столичний фунікулер сучасним і комфортним, привабливою частиною туристичної інфраструктури. Зокрема, до весни закінчиться реконструкція пейзажної алеї. Уже є зацікавлені інвестори для будівництва канатної дороги, яка з'єднає Арку Дружби Народів і Труханів острів. Також є 3 міжнародні компанії, які готові вкласти гроші в будівництво парку розваг на території гідропарку. За 17 років свого існування конкурс «Коронація слова» відкрив для України понад 600 нових імен. А нині відкриває і нові номінації. Прийом рукописів на наступний конкурс триватиме до 1 грудня. А стати його лауреатом тепер можна, написавши ще й найкращу рецензію – мариністичний твір, твір про місто Дніпро, життя і творчість Йоганна Пінзеля на тему правосуддя та багато іншого. Ми запрошуємо всіх писати, надсилати. Роман не пишеться за день або за місяць, а саме руками пишуться чудові твори. Надсилайте. Це і конкурс бестселерів. Пам'ятаємо, що всі класики світової історії літератури в свій час були бестселерами. Наша мета в наступному етапі є просувати наших авторів на міжнародну спільноту в перекладах і маємо надію, що серед них знаходиться майбутній лауреат Нобелівської премії. Маємо далі всі бажання і натхнення працювати разом, бо маємо в частині своїх компетенцій таку захоплюючу і надихаючу місію, як промоція читання. Що б ми з вами не говорили, які б ми не проводили конкурси, скільки б ми не побудували бібліотек, якщо у культурі киянина не буде потреби читати, то все буде марно, вся наша робота. Ось такими були новини у мене. Що для вас підготували бадьорі Андрій та Аня? Вони анонсуватимуть просто зараз. Дякуємо тобі, Юлечко. Василь, Юлечко, так, всі проголосували вже за наші 3 проекти від телеканалу «Київ». Голосування тільки стартувало. Я думаю, що у киян і в нас в тому числі буде така можливість протягом цього місяця, тому що, нагадаю, голосування триває до кінця місяця, до 30 жовтня. Так, телеканал «Київ» подав 3 проекти, нагадаю, це безкоштовна телешкола, пересувна телестудія і енергетична... Енергозберігаючі, так. Освітлення. Тому підтримуйте наші проекти, голосуйте. І я думаю, а ми чекаємо на твої новини. Побачимось уже о 10-й. До зустрічі. Ну, ми ж продовжуємо наш ефір. До речі, варто вам нагадати про те, що сьогодні ви можете телефонувати до нашої студії і вітати людей, які носять ім'я Віра, Надія, Любов і Софія. І... Уже 2 подарунки так, маємо для вас. Так, 2 подарунки маємо для вас. То ви можете ось отримати таку прекрасну картину. Або і також... календар з порадами. Дуже так, там дуже для важливі здоров'я. Поради. Я б сказав, навіть такі цінні поради, так, які ось ви зможете отримати, якщо зателефонуєте до нашої студії 223-09-71. Ми чекаємо на ваші телефонні дзвінки, а тим часом крокуємо нашим ефіром далі. Маємо для вас ще... Маємо для вас ще цікаві ідеї для культурного відпочинку в столиці. Не пропустіть добірку мистецьких заходів. Далі поговоримо про те, як старі непотрібні речі можна оригінально використати в дизайні. Тож не перемагайте, ми маємо чим здивувати.
світ, зокрема, підкорює новий модний тренд. Штани в брюках, зірки, відомі модниці все частіше з'являються на вулицях у незвичному одязі. Такі подвійні штани з'явилися недавно у модному світі, проте вже невпинно набирають популярність серед прихильників стріт-стайл. Вперше модний вихід представив Олександр Венг. У своїй колекції «Весна-літо 2018» моделі на показі виходили в джинсових шортах поверх шкіряних штанів. На минулий півроку, як і зірки, і відомі особистості взяли це до уваги і з'являються в такому образі все частіше на вулиці. Не виключено, що такі штани стануть масовим трендом. Сучасна мода взагалі доволі мінливою і дивує нас нерідко. Тож, щоб завжди мати стильний, привабливий і сучасний вигляд, варто знати, що сьогодні в тренді. В цьому вам можуть наші журналісти, вони вже все дізналися. Увага на екран. Коріння речей оверсайз тягнеться від 20-х років минулого століття. Після Першої світової війни на заміну вузьким корсетам прийшли широкі сукні та блузи. Абсолютного піку популярності стиль досяг вже у 80-ті-90-ті і потім переріс в окрему течію, що і зараз продовжує свій наступальний рух у фешн-світі. Такі речі здаються на кілька розмірів більшими, ніж потрібно, але виготовляються за спеціальними лекалами. Однією з базових одиниць в гардеробі прихильниць оверсайз течії є футболка. Насправді у мене ще дуже лояльна оверсайз. Як правило, оверсайз буває 6XL, такий-то даже, який одягають на МС. Вот, у мене XL. А от є футболка, її можна носити дуже по-разному. Поверх джинсів заправлять в юбки, класичні, не класичні, абсолютно не має значення. Можна в джинсову юбку, при этом использовать какие-то более классическую обувь, а можна классическую юбку использовать кроссовки, ну, чтобы был какой-то микс разных культур. Ну, в брюки. Дівчата з ростом до 1,70 м з не надто пишними пропорціями фігури можуть носити футболку оверсайз і як сукню. Для створення стильного тандему дизайнер радить доповнити образ відповідними аксесуарами та взуттям. Я б ходив зі спортивними високими гетрами і з кросовками. Або зі спортивними високими гетрами і з туфлями мужського стилю. З якими-то брогами, ну, з якими-то такими грубими мужськими ботинками. Я взагалі, в принципі, як чоловік, ну, який займається одягом, не бачу взагалі проблем з змішуванням одягу. Тобто міксувати можна все. Головне, щоб ви були впевнені в собі, щоб вам подобалося, що ви робите. Отже, якщо ви хочете відчувати себе ультрамодно та стильно, а головне – вільно і комфортно, то футболка оверсайз – це ваш мастхев цього сезону. Старі речі не значить не потрібні. Спробуйте поглянути на них з іншої сторони, не наче на картину. Пофантазуйте, для чого ще можуть знадобитися, не знаю, ржаві відра або облуплені стільці. Нічого не виходить? Тоді ми вам допоможемо, як дати нове життя старим речам, нам підкаже Тетяна Данилченко. Доброго ранку, дякуємо, що завітали до нашої студії. Так, і перед зимою господині будуть прибирати на дачах, як зазвичай. Завжди знайдеться купа непотрібних речей. На перший погляд. Так, на перший погляд, речі, варто зауважити. Тож все-таки, чи варто їх викидати? Насправді, як я казала раніше, нічого непотрібного взагалі не існує. Якщо воно взагалі у вас з'явилось, для чого воно у вас було потрібно до того? Добре. Тому треба просто знайти підхід до цієї речі, новий підхід, подумати про цю річ по-новому. І вона може заграти. Знов в вашій атмосфері знов з'явиться для неї місце, і ви будете задоволені. А що, скажімо, зі старих меблів от нам меблі, може знадобитися, так, наприклад, для цього, щоб почнемо щось створити таке незвичне? Ну, наприклад, металеві знов, металеві стільці, так? І від них навіть оці кайомки металеві. Ви думаєте, боже, що з ними робити? Вони ржаві, стоять. Але їх треба, можна трошки підшкурити, підчистити, трошечки обробити кислотою, трошечки підкрасити, положити нові дошечки, нові дошечки, або керамічну плітку зверху. Навіть використовувати, так? Так, використовувати як знов нові. Вони виглядатимуть знов дуже красиво і стильно. У вас буде стильний сад. Зараз дуже великий тренд на Заході, взагалі в світі. Це зробити речі, вони не виглядають старими, вони просто виглядають трошечки, як сказати, Вінтажно. Вінтажно. Так, стиль вінтаж, він зараз дуже популярний. У світі популярний, в Україні як? На жаль, ні. На жаль, наші споживачі хочуть чогось нового. Для них нове все, це має, не треба потратити гроші, нове, тоді тут і сусіди оцінують, і ви будете задоволені. Але я так не вважаю.
І я вважаю, взагалі, і за кордоном люди навіть з достатком, які собі можуть дозволити нові речі, вони завжди ці гроші краще складуть, так, і потратять на відпустку своїми близькими, і зроблять щось із старих речей, зроблять нові стільці, новий стіл, і порадують свою родину, розумієте? Тому... Ми, до речі, можемо переконатися просто зараз, що із таких речей можемо зробити, дати їм фактично друге життя і щось незвичайне створити. Ще краще, ніж було до цього. Так, у нас є фотографії, світлини, які ми можемо зараз вивести на екран, і подивимось взагалі, що може виходити. Ось ми бачимо, так. Давайте прокоментуємо, що це стіли, ми так бачимо? Так, це наш стіл, металева база під цей стіл, таке, базове таке. Тобто тут просто метал, старий метал, на який було покладено дошку, нову дошку було покладено, так? І трошечки, звичайно, цей метал вже був оброблений. Так, ось це. Наприклад, це веселі свинки. Це веселі свинки. Це веселі свинки, тому що вони зроблені з старої залізної труби. Насправді. Для ваших дітей ви можете зробити такий іграшковий сад. Просто були приварені вушка, носик. Нічого собі. І там ще є одна свинка, вона літає, вона зверху так прикріплена. Тому це така скамеєчка. А це ваш ранкова кава. Бачите? А ви знаєте, що це насправді таке? Я не можу навіть догадатися. А я зараз вам скажу. Так. Це насправді рукомийник. Це рукомийник, в якого було покладено квіти. Це рукомийник. Звичайний рукомийник. І, опять же, стілець, якому було надане друге життя. Зверху просто бачите скло таке. Товсте було покладено, а під нього ще й було в рукомийник красиві квіти були покладені, щоб коли через це скло ви бачили ці квіти, тому квіти, тому... Старі черевички можна не викидати, така міні-клумба, так, вийшла? Так, це дуже такий поширений теж спосіб, будь-які черевички, і на підборах, і так. Також, як ми кажемо про теж такі старі... Як ведра, а це взагалі не ведро, а це взагалі, бачите, така дерев'яна бочка. Що можна з бочками робити? І з дерев'яними, і з металевими, і з керамічними бочками. Теж тобто, така як міні-клумба. Так, звичайно, воно прикрашає добру композицію. Це якраз оці ведра, про які ви так... І про, знаєте, із підкраски теж, бачите, можна зробити таку композицію. І навіть оці батьоки, вони такі, ну, логічно тут вони вписуються. Так, вони якось вони так. Дуже дизайнерські, дуже прекрасні. Ну, стара також ванна. Так, стара ванна також. Теж таку можна клубу. Що ще з такої старої ванни? Ну, буває таке, що... Стіл можна зробити з цієї ванни. Зверху скло. Туди можна, знаєте, красиві каміння покласти на дно. Дуже красиво. Потім скло. І це може бути як стіл теж для обіду, завтраку. Або з валізами. Так, з валізами дуже теж цікава історія. Їх треба просто дуже гарно змастити зверху, щоб так, щоб вони не протікали. Тобто спеціально є. Так. Як взагалі довго можуть прослужити після такого тюнінгу, так би мовити, ще старі речі? Ну, тобто, як за ними правильно доглядати? Так, тому що все-таки, ну, вік, то він дає своє, тканини ті ж самі, чи метал, та будь-який матеріал, він зношується. Він зношується і дійсно, звичайно, ви вже повинні самі подивитися, чи цей метал дійсно він пригодний. До звичайно, ерозія, корозія і все це. Оце дуже цікаво, як ви можете теж використати. А що це? А це теж один з дуже таких відомих садів. Він був на Челсі флешоу теж представлений. Це просто така, як сказати, теж метал старий. І зверху, як арка зроблена з нього, квадратна, а також просто з дерева, теж старе дерево, воно було оброблене, і теж такі, як такі, воно дуже цікаве, тому що воно насправді було з декількох частин зроблено. Тобто дерево було розпилено, спочатку оброблено, цікавим способом, теж підкрашено, а потім отак от укріплено в три таких частини. І між ними було залізо покладено, залізо-окуйомочка, щоб воно виглядало більш як статуя, ніж як просто дерево.
Тобто не просто дерево, а став. Як подовжити життя? Не знаю, можливо, обробити там спеціальними лаками, фарбами. Що можна? Спреями. Також спреї. Так, спреї вони продаються усюди. Це спреї просто для... Вони продаються для заліза, наприклад, які зберігають просто спреї. Їх зараз багато, навіть не фарби. Ми маємо ще фотографії. Велосипед. Це справжній велосипед? Так, ну це такий, бачите, він теж, я думаю, він зроблений теж з старих частин, бачите, тому що тут багато частин теж, він не справжній, він такий, такий саме він зі стола, стилізований зі стола зроблений, я бачу, що він зі стільців теж зроблений, з таких металевих. Тобто, я так розумію, фактично навіть будь-яка якась мебель може нам знадобитися. Ну, з неї можна зробити будь-що фактично, якщо ми, наприклад, будемо фантазувати добре. Велика машинка. Це дитяча машинка, мабуть, так? Так, це дитячі іграшки, які теж можна стилізувати в вашому саду. Тобто це залежить від вашої фантазії і від бажання. Треба просто зайти в найближчий магазин, подивитися на спреї, також подивитися на фарби, це все загорнути, купити. Вас, звичайно, хтось повинен проконсультувати, тому що в магазині завжди консультант, щоб ви не купили щось таке. Але, звичайно, захищайте себе, тобто маску одягайте, рукавички. Нічого не обробляйте ніколи, ні дерево, і ні метал не захищеним. Це обов'язково, я зараз скажу. Хтось хоче зараз це зробити у себе вдома, всі повинні подумати про життя і здоров'я своїх близьких. От ми говорили вже, там ми бачили відра. Відра – це взагалі на дачі, це те, що такий зносостійкий. Навпаки, не зносостійкий матеріал, тобто вони постійно там десь пробились, там десь зламались. Що можемо зробити з відрами? От бачили вже таких свинок цікавих. Як ще можна задекорувати відра? Їх можна задекорувати, наприклад, теж взяти якусь сіточку теж із металеву сіточку, їх якби обгорнути і теж покрасити, і теж можна там, наприклад, якийсь зробити як орнамент такий цікавий, так? Орнамент можна стилізувати. А потім, звичайно, можна декорувати їх ще з керамікою якось, теж можна положити якусь керамічну пліточку таку і зробити цікавий такий, що там буде. Розумієте, коли відро, теж можна і камінчики, а зверху можна скло ще покласти, щоб було якесь цікаве трансперенсі. Тобто можна було бачити і бачити цікавий новий світ, розумієте, щоб це було якось іграти світотінню, світом. Тобто не боятися експериментувати. Не боятися експериментувати взагалі з будь-якими матеріалами, але завжди пам'ятати, що вам треба себе захищати. І вдома можна устроїти взагалі такий як майданчик для гри, для ваших близьких, для вас зібрати просто своїх друзів, старі непотрібні речі, запросити таку вечірку, придбати спрей, придбати краску. І просто з друзями зробити такий вікенд. А з чого можна, наприклад, я не знаю, паркан зробити, ну, такий декоративний, зрозуміло, що той, що має захищати, ми, мабуть, зі старих речей не зможемо зробити, якщо це декоративний парканчик там для клумби, наприклад. Парканчик, їх можна зробити з старих бутилок також, їх покрасити можна. Пластикових, чи краще брати скляні. Просто їх повставляти, отак от зверху, отак от вставити, і дуже красиво виглядає. Потім старі шини також, їх можна пофарбувати. І старі шини теж можна красиво подати і зробити теж такий парканчик для квітів. Тобто, взагалі, фантазії може... Навіть той же метал, який вже металобрухт, його теж красиво порізати можна, цікаво, так от, і просто отак от виставити, знов придумати якусь цікаву ідею. Експериментуйте, фантазуйте і робіть свою присадибну ділянку ще красивішою. А ми вам вдячні за такі цінні поради і за те, що завітали до нашої студії. Як бюджетно облаштувати свою ділянку і дати нове життя старим речам, порадила нам ландшафтний дизайнер Тетяна Данилченко. Ми ж продовжуємо. Ось що буває, коли собаку виховують коти. Шаленої популярності в інтернеті здобула хаскі Талі. На перший погляд, це звичайний собака, але якщо придивитися уважніше, в очі кидається її трохи дивна поведінка. У Талі аж надто багато котячих манер. Так, заінтригувала. Наприклад, які? Наприклад, як і коти, вона обожнює сидіти в коробках, годинами може визирати у вікно і по-котячому лежить, склавши під себе лапки. Ви дивіться, як це мило.
Знаєш чому? А чому так? Виявляється, до 2 років Талі жила з котами, і вони виховували її з маличку. Ось такою вона тоді була, і, здається, ну просто не розуміє Талі, як має поводити себе справжній пес. Знову ж таки. Ось вона вибирає віконце. А ти знаєш, як би не було, це дуже мило, як на мене. І якими б насправді не були ваші песики, хоч і ж хапайте їх, і нума всі на ВДНГ. А що, чому і навіщо, розкаже наша Юлічка Гарасько. Юлічко, доброго ранку. Ой, тобі, що ж, ділись. І вона не подробиці, одна. Так, ми бачимо, що ти не одна, розповідай, що ж сьогодні відбуватиметься на ВДНГ. Так, є у нас невеличкі проблеми зі зв'язком. Зараз ще обов'язково спробуємо зв'язатися з Юлічкою, тому що мені особисто цікаво, там ще так, якийсь друг у неї з'явився. Дотелефонуємося обов'язково, поки ж не зупиняємось ні на мить. Ну, а ми ж продовжуємо наш бадьорий ефір і будемо вам повідомляти найцікавіші факти і давати важливі поради, тож далі розкажемо про таке. Новий модний тренд – коні з вусами. Веселу добірку фото покажемо вже за декілька хвилин. Далі поговоримо про особливості породи собак чихуахуа. Більше того, цей маленький чотирилапий разом із своєю господаркою завітає до нашої студії, тож не прогавте найцікавішого. Доброго ранку, суботи. Бажаємо всім, хто вже прокинувся. Попереду насичений день, який допоможе вам добре відпочити. Але щоб налаштуватися на атмосферу дозвілля та розваг, варто розпочинати ранок разом із нами, бо ми вже готові розповідати вам про все найцікавіше. І маємо доволі незвичайний факт. Як виявилось, красиві вуса можуть бути не тільки у людей, але й у тварин. Яскравим прикладом цього стала добірка фото, яка з'явилася в мережі. Ось ці коні мають такі вуса, яким позаздрять багато чоловіків. От тут не тільки вуса, а тут навіть, подивись, які красиві. Так, грива. Так, грива і хвіст. Але це справжні вуса? Це справжні вуса, так. Серйозно? Справді, я думала, так. Це якийсь фотошоп або МНЕП. Ні, абсолютно ні. Насправді вуса це вкрасені в реальні. Один із власників такої породи вирішив не голити їх пишну шерсть. Завдяки цьому його улюбленці мають дуже суворий вигляд і смішний одночасно, можна сказати. Я сказала, що смішний. Колеги-фермери, до речі, просять його поголити все-таки вуса коням, щоб хоча визнають, що затія сильно веселить і піднімає настрій. Бачиш, які бувають? Ось такі навіть закручені. О, такі стильні, так? Стильні, так. Стиляги такі. Ще такі взагалі будуть всім заздрити, чоловіки особливо, знаєш, які не можуть відростити собі вуса, нехай заздрять. Так. А як на мене, дуже красиво. Але, до речі, фермер запевняє, що хоч це і смішно, але оригінально і незвично. Тому йому до вподоби його коники з вусами, вони змушують його завжди усміхатися. Ось такі позитивні факти маємо сьогодні, ну а тепер переходимо до важливих новин сьогодення. Київська влада здійснює закупівлю польських трамваїв ЕПЕСа. У подальшому планує їх започаткувати виробництво і в Києві. У цьому запевнив очільник столиці Віталій Кличко. За словами мера, під час поїздки на польський завод він домовився із керівництвом компанії, що в Києві вони відкриють свій завод. Спочатку великовузлового складання, а потім запустять повний цикл виробництва. Нині у Києві курсують 400 трамваїв, 90% із них старші за 30 років. Для оновлення парку столиця закуповує 40 польських трамваїв і ще 7 львівських заводу «Електрон». Це високотехнологічний європейський транспорт з низькою підлогою, кондиціонерами, відеоспостереженням та вай-фаєм, наголосив Віталій Кличко. Вулицю Сагайдачного в Києві реконструюють і облаштують там пішохідну зону. Відповідне розпорядження опубліковано на сайті КМДА. До цього відрізок вулиці від Контрактової площі до перехрестя з вулицею Андріївською перекрили на кілька місяців. Як зауважили у столичній мерії, рух транспорту на Сагайдачного буде повністю закрито. Проїхатись таким маршрутом зможе лише транспорт спеціального призначення, тобто швидка, пожежники або поліція. Відомо, що замовником реконструкції стане КП «Поділблагоустрій». За кілька днів у столиці пройде останній в цьому році квітковий фестиваль «Фантастична історія». На співочому полі відбудеться грандіозний шоу-фестиваль, родзинкою якого стануть понад 25 тисяч різнобарвних хризантем. На території парку вже триває активна підготовка до відкриття. Сама виставка присвячена таємничості та казковості. Складатиметься в нас з великої кількості яскравих і дивовижних квіткових інсталяцій.
У Брюсселі відкрилася фотовиставка «Україна. Подолання. Про життя та розвиток європейської України в умовах російської агресії». Міжнародний проект присвячений Україні, яка прокладає свій шлях через величезні виклики, долаючи наслідки тимчасової окупації своїх територій та гібридної війни, яку розв'язала Росія, наголосила представник України при Євросоюзі Микола Точицький. За його словами, через подолання цих труднощів Україна утверджується як справжня сучасна європейська нація. На світлинах гордість за українських солдатів, єдність громадянського суспільства, багата сучасна і стародавня українська культура і навіть втілення дитячих мрій. Так, а зараз всі запам'ятовуємо наш номер телефону 223-09-71. Для чого? Щоб привітати своїх любих і рідних дівчаток, мам, бабусь, донечок. Тому що сьогодні іменини святкують Віра, Надія, Любов і Софія. Телефонуйте, вітайте, ми чекаємо на ваші поздоровлення. Та ще й готові дарувати вам подарунки, вам і вашим близьким. Так, маємо ось такі прекрасні подарунки. Ви можете отримати ось таку картину. Красиво, дивіться, ось досить вона така, має привабливий вигляд. І, до речі, ви можете також отримати цінні поради від нашої гості. Вона завітала сьогодні до нашої студії, порадила такі рецепти трав'яних чаїв, смачних, абсолютно ароматних. І тут є всі ці рецепти, які вам обов'язково знадобляться. Тож телефонуйте, ви зможете виграти ось такі подарунки. Наш номер незмінний 223-09-71. Ми з нетерпінням чекаємо на ваші телефонні дзвінки. Ну і теж маємо для вас корисні поради. Вона турбується про наше здоров'я, але ось уже вкотре століття поспіль доводить господинь всього світу до сліз. Хто вона? Здогадатися неважко. Це звичайнісінька цибуля. Ну, ти знаєш, не така вона вже й звичайна. От греки вважали цибулю їжею богів, а римляни навіть наділяли її магічними властивостями. Щось у цьому є. От лише уявіть, якими були б на смак більшість улюблених українських страв. Чимало з них просто не з'явилися б на світ. Але смак – це, звісно, добре, та не забуваємо про якість. На ринок уже вирушила наша розумниця Ірина Большакова і розкаже, як обирати цибулю правильно. Цибуля. Ніби не може бути самостійною стравою, але жодне поживне блюдо без неї не матиме довершеності яскравого смаку. Свіжа, печена, смажена, варена, маринована. Вона ще й користі принесе чимало. От тому так активно ми намагаємося її заготовити для себе на зиму. Цибуля завжди була невід'ємною частиною української кулінарії. І хоча в світі існує багато сортів, жовті, білі і червоні сорти використовуються найчастіше. Жовта цибулька завжди в раціоні пані Ірини, а без неї ніяк, не той смак. Не такі смачні. Цибуля, воно гораздо краще. Цибуля гарно смакує з борщами, тому ми її вживаємо свіжою. І це правильно, адже цибуля є джерелом корисних речовин. У ній містяться ефірні олії, вітаміни, особливо Б і С, залізо, кальцій, калій, магній, марганець, фосфор, фтор і сірка. До речі, остання і є винуватицею різкого запаху. Лук має бути двослойний, крепкий, твердий і хранити його потрібно в прохладному місці. А ще глюкінін, що міститься в цибулі, знижує рівень цукру в крові. Парадокс. В цій городині міститься більше цукрів, ніж у яблуках і навіть грушах. Цей овоч добре активує обмін речовин, а в холодну пору року – незамінний помічник, який зміцнить імунітет. Тож запастися ним на зиму – то святе діло. Як же не прогадати і вибрати той, що збережеться довше? Яка цибулька годиться на заготовку? На вигляд цибуля має бути правильної форми – кругла або трохи видовжена. Для кримських сортів червоної цибулі характерна приплюснута голівка. Жовта цибуля має паперову тонку шкірку зі світло-коричневим або золотаво-жовтим відтінком і біло-шаруваті пелюстки. Вибирайте непошкоджену та перевіряйте, чи не м'яка вона у тому місці, де росло стебло. Якщо при натисканні цибуля надмірно подається, це може свідчити про її гнилість. Для тривалого зберігання городину потрібно додатково просушити. Температура від плюс 1 до мінус 1 градуса і достатня вологі забезпечить їй гарні умови. А ще підберіть для цибулі відкриту тару або мішечки. Столичні ринки пропонують рібчасту по такій ціні. Базар на Лісовій торгує по 8-12 гривень, на Бесарабці по 12-18 гривень, а на оптовому ринку столичний від 4 гривень за кілограм цибульки. Так, а ми вже відновили зв'язок з нашою Юлічкою Гарасько. Вона нам розкаже, де зараз вона знаходиться і що за друг біля неї був. Дуже хочемо познайомитись з цим кудлатим песиком. Юлічко, ти нас чуєш?
Юлю. Юлю, доброго ранку, студія. Мої вітання всім тим, хто зараз залишається в компанії Ані та Андрія. А я, власне, кажу, що з самого раночку вже знайшла от таких ось прекрасних двох друзів. Уявляєте, прекрасні такі великі собаки. І не просто так, а ще сьогодні на ВДНГ з 11 години буде стартувати другий благодійний забіг із собаками. Власне кажучи, що цікавого обіцяють організатори, нам розповість організатор цього фестивалю, я б сказала, навіть і забігу, пані Ангеліна. Добрий день. Сьогодні ми плануємо, як і на першому забігі, у нас буде дуже багато бесплатных активностей для владельцев собак, бесплатные консультации от грумеров, ветеринаров, тренеров по agility, по дрессировке, много активностей бесплатных для детей, много подарков, почти все получат подарки, исходя из количества зарегистрировавшихся и количества нашего призового фонда. Подарки будут очень крутые, как для тех, кто бежит с собаками, так и для тех, кто бежит без собак, потому что главное... Цель этого мероприятия – это не только показать, что очень круто проводить время с собакой, но и то, что люди, у которых есть собаки, у которых собак нет, могут вместе существовать в культурном, правильном обществе, если уважительно друг к другу относиться. Дякую. Ну, власне кажучи, шкода, не маю я свого власного чотирилапого друга, але тут їх досить багато, що я вже зарядилася, ну, такою позитивною енергетикою на цілий день, що я вам бажаю. Спасибі, Юлечко. Дякую. Ну, думаю, що в тебе ще все попереду, в тебе теж обов'язково з'явиться кудлатий друг. Дивись, як вони до тебе привітно ставляться. Це була Юлія Гераська, розповіла нам вона про забіг із собаками, який сьогодні буде на ВДНГ. Ну, а ми продовжуємо. Поставили весілля на повтор однієї церемонії одруження гепарду та Ріані плат виявилося замало. Не відчули, так би мовити, смак весілля сповна, тоді молодяти вирішили повторити його, ну, хоча б сотню разів. Чому би і ні? Нічого собі, захопилися. Захопилися, так. 100 разів одружувалися. Хіба це можливо? Ну, звісно, офіційно побралися вони тільки один раз, але після цього вирушили вдовго навколосвітню подорож і в кожному новому куточку знову і знову влаштовують весільну церемонію. А фото публікують в своєму інстаграмі. А знаєш, це справді, як на мене, неймовірна ідея. Кожного разу переживати ці такі трепетні почуття і поглянь, які вони абсолютно щасливі. Де б вони не були. Ти знаєш, не можу з тобою не походитись абсолютно, тому що справді ось це досить таки красиво, атмосферно. І можна зробити фактично з цього висновок, що дійсно кохання окриляє і дає силу на боротьбу. Просто зараз маємо нагоду ще раз у цьому переконатися. 2 серпня 1943 року у церкві села Яблінка Вижня на Галичині Олег Ольжич узяв шлюб зі своєю коханою Катериною Білецькою. На весілля запросили лише 2 свідків з найближчого дружнього оточення. А після вінчання молодий узяв слово з усіх присутніх, що вони триматимуть цю подію в таємниці. Ольжичу 35. На той час він уже відомий поет та визнаний науковець, діапазон діяльності якого охоплює історію, літературу, етнографію та археологію. Водночас він захоплений політично-громадською діяльністю, є членом проводу українських націоналістів та очільником революційного трибуналу ОУН. Катерина Білецька, або Калинка, як називали її близькі, на 12 років молодша за Ольжича. Вона дочка доброго знайомого сім'ї Кандиб, літературознавця Леоніда Білецького. Олег знав дівчинку ще 5-літньою, а при наступній зустрічі, що сталася 16 років потому, закохався. В одній з кав'ярень Праги Олег Лащенко привів Катеринку, яка знала, що вона йде знайомитись з Олегом Ольжичем. Він вже був на місці, щось він писав на колінках. І оцю кав'ярню їхні зустрічі умовно назвав Олег Азоровою кав'ярнею. Вони часто там зустрічалися, і в 41-му році. Та бачилися зазвичай потай. Ольжич не хотів, щоб кохана стала мішенню для його супротивників. Відтак, після весілля теж оселилися в окремих квартирах. Він, безумовно, дав слово їх берегти. Берегти від ворогів, і перш за все від гестапо, і від більшовицьких агентів. І тому
Ніхто не повинен знати, що вона є дружиною Кандиби. Він попередив також її про це. Так само і батьків запевнив в тому, що це буде до закінчення війни. Вони не мають права називатися чоловіком і жінкою, зрозумілих причин. Доля дала цій парі надто мало часу. Через 5 місяців стало відомо, що Катерина носить під серцем їхню дитину. Ольжич відправив її до батьків у Прагу. Обіцяв скоро до неї приїхати, та не судилося. Наприкінці травня 1944 року його у Львові заарештувало гестапо. Чоловіка ув'язнили у концтаборі Заксенгаузен. Там він і загинув під час одного з допитів у ніч на 10 червня. А 31 липня Катерина Білецька народила сина, якого назвала на честь коханого – Олегом. Порода цих собак вважається однією з найменших. В давнину їх дуже шанували. І незважаючи на свої мініатюрні розміри, вони відрізняються від інших порід міцним здоров'ям і тривалим життям. А ще кажуть, що ці маленькі зовні собачки інколи відчувають себе вівчарками всередині. Чи так це насправді? Та чим особлива порода собак чихуахуа? Просто зараз нам розповість Світлана Яковлєва. Вона вже завітала до нас, до студії, зі своїм домашнім улюбленцем. Він просто зараз в нашій студії, тож доброго ранку вам. Доброго ранку. Який злий пес. Справді іноді буває таке, що поводить себе як вівчарка? Дуже часто. Взагалі це, не дивлячись на те, що це вважається найменша порода в світі, чихуахуа, вони входять в десятку найагресивніших пород. Вони не відчувають, що вони маленькі, вони не знають, що, от, незважаючи на свою мініатюрність, вони можуть накинутись там на бійцівську породу, стафашир. Ого. У нас таке вже було. Таке вже трапляли. Слава Богу, ми вчасно зреагували, але наслідки можуть бути різними. Тому краще їх на повідку гуляти з ними. Так, давайте ще познайомимося. Це в нас як звуть? Радік, від слова радість. Радік, від слова радість. Яке прекрасне ім'я. А, до речі, дійсно, ось для початку ще також хочемо запитати, наскільки взагалі, ось ви кажете, що такі здібності зазвичай проявляються, риси характеру, можливо, в нього всередині, але... О, бачите? Ось. Ну, йому сподобалося. Так? А, це означає, що... А ти вже, я вже бачу, як Андрій злякався, відсунувся. А які ще риси характеру притаманні ось такій породі, ну, зазвичай? Ну, взагалі, це порода, вони дуже віддані одній людині. От ще цуценятами вони обирають, навіть якщо сім'я, всі рівноправно його люблять, там годують, гуляють з ним, але вони обирають одну людину, і це господар на все життя. Він буде вас любити до кінця своїх днів. Тобто і буде відданий тільки одній людині. Ну, от в нашій сім'ї це, наприклад, я. Хоча ми з чоловіком однаково з ним гуляємо, однаково його любимо, але він мене обрав і все. Він тільки зі мною. Це раз. По-друге, ця порода, вони дуже важко переносять розлуку з господарем. Навіть коли ти ненадовго відлучаєшся, от я, наприклад, знаю, що я повернуся, а вони ніколи не знають, чи господар повернеться. І для них це кожного разу стрес. Тобто ті, у кого навіть... постійно, наприклад, на роботі, краще таку... Краще не заводити таку собаку, тому ми навіть, якщо подорожуємо там по Україні, ми завжди його беремо з собою. Він з нами в гори піднімався, і скрізь, і він страшенно втомлюється, але він радий, що він з нами. Мені здається, він хоче просто піти побігати, він такий... Радюш, дай лапку. Молодець, так. А, до речі, що навіть тренувати можна таких собак дресирувати? Вони дуже легко піддаються дресируванню. І за півгодини можна вивчити 3 команди, але головне потім на другий, на третій день все це закріпити. Вони дуже розумні, це собака з неабияким інтелектом. І хоча вважається традиційно, що це таких от гламурних дам там носять в сумочці з собою, насправді це не так. Це дуже старовинна порода. Їх були знайдені в штаті, в мексиканському штаті Чихуахуа, тому і порода називається Чихуахуа. Ага. І вони жили ще, коли плем'я майя були. 3 століття цій породі. Вони дуже давні. А, так, до речі, от наскільки він адаптується в новому місці і як він сприймає незнайомих людей? Ну, от бачите, загалом. Зараз ми в студії, так. Для нього це незвична обстановка. Трішки він... Трошки відчуває такий стрес, стрес, можна сказати. Є стрес. Дома але він... загалом потім, якщо, скажімо, до вас приходять, скажімо, чи гості, чи ви ж гуляєте на вулиці з ним, якщо трапляються ваші знайомі або ж незнайомі йому люди, наскільки він дружелюбно ставиться і потім знаходить... Ну, зазвичай такий... адаптується. Потім він звикає, так. Але йому потрібен час. А до дітей як ставиться?
Ну, взагалі, ці собаки не дуже йдуть на контакт з дітьми. Він хоче просто на підлогу, я вже бачу. Ну, іди, іди, давай. Ти куди? Втік, Радік. Радюш, іди сюди, Радюшка, іди, іди до нас. Радік, повертайся до нас. Ну, треба все понюхати. Зараз він адаптується до нашої студії, познайомиться із операторами і повернеться до нас. Наскільки, до речі, допитлива ця порода собак? Ну, все їм цікаво, от все треба понюхати, все вивчити. От. А щодо дітей, не дуже вони йдуть на контакт з дітьми, вони бачать в дітях небезпеку. Ага. І тому, от, коли півроку тому я була вагітна, я дуже чесно хвилювалася, як він сприйме нового члена сім'ї. Але, на щастя, у нас із цим все склалося. Він дуже любить малюка. Але, тобто, треба... але краще, це скоріше виняток. А, тобто, навіть ніж правило, так. Да. А ще цікавий факт, ось будь-якому господарю, мабуть, ну, наскільки мені здається, цілком по кишені якісно годувати таку компактну собачку. Але чи так це насправді? Наскільки вони вибагливі в харчуванні загалом і який їхній раціон може складати? Головне – правильно підібрати корм. Ці собаки можуть їсти один корм, але головне – давати йому воду пити, і, а також овочі, плюс вітамінний якийсь комплекс. Радік, іди, іди до мами. Іди, давай, сідай. Радік повернувся вже. Сідай, все. От, овочі, дуже любить овочі. Болгарський перець, петрушку, все він їсть. Ну і, звичайно, відварюємо йому м'ясо. А до речі, ще цікаво, як вони облаштовують свій простір вдома. Чи є в них, скажімо, там якісь улюблені місця, де він ось завжди любить там, скажімо, знаходитись постійно, регулярно, так? Вони дуже люблять от кутатися. Ага. В ковдру. Так, це для них така от халабуда, їм так подобається. Так, а це як також... доглядати за шерстю, скажімо, тому що ну от я взяла на ручки такий м'якесенький. Ми даємо йому вітаміни для шерсті спеціальні, так? Обов'язково, тому що вони линяють. І звичайно, вичесувати треба. Він не дуже дається, але треба. Але все-таки потрібно. Да. І також ще цікаво кажуть, що ось для собак цієї породи дуже важливо зберігати постійну чистоту зубів. Наскільки це важливо для них? Зубний камінь – це їхня проблема, тому це треба так, регулярно возити їм чистити зуби. Ну, чесно скажу, вони не даються ні ветеринару, ні господарю. Це ціла проблема у нас – підстригти кігті і почистити зуби. Але треба все-таки це робити хоча б раз на півроку. Ага, раз на півроку. Як взагалі про здоров'я, наскільки міцне здоров'я у цих песиків? Тому що, ну, наприклад, ми можемо бачити, яких там одягають в шубки навіть взимку. Це більше декоративно чи все ж таки? Ні, вони мерзнуть. Їх треба обов'язково одягати, особливо на мороз, на мінус температуру. Але вони живучі. Вони живуть від 16 до 20 років в середньому. Ну, взагалі вважається, чим менша собачка за своїми розмірами, тим довше вона живе. Так. А щодо щеплень, як їх варто проводити і які саме потрібно робити? Кожного року робиться щеплення. Це полівакцина від кількох хвороб в один і той же час. От ми, наприклад, робимо в листопаді щороку. З іншими собаками, чи може ця порода жити? Тому що, ну, наприклад, я маю на увазі навіть не з іншими собаками своєї породи, наприклад, скажімо, з більшою собакою, чи... Навряд. Вони дуже ревнують господарів. Ага. Вони такі власники, щоб тільки їхня була людина. Так, і ще хочемо про трішки про дресирування пригадати. Ось ви казали, що насправді вони таки добре піддаються цьому. Чи можемо щось попросити? Зараз скажімо, я спеціально виконати... взяла для нього м'ясо, Радіка, щоб він... так, у нашій студії. Так, бо він розгубився трішки. Радюш, на, іди сюди, іди. Ось зараз подивимося. Курочка, давай. Це з радістю. Давай, бач, сидіти. Ні, не лежати. Дай лапку, дай лапку. О, молодець. Давай, зараз він нас ще танцювати вміє, якщо захочеш. Танцюй. Танцюй, давай, танцюй. Танцюй, мій хлопчик. Давай. На. Ой, молодець. Зараз ще одну. Голос. Давай, голос. Голос. Давай, Радік. Голос. Молодець. Десятого разу. Дай лапку. Молодець. Лежать.
Наскільки це слухняні собаки? От вдома так. Може там нашкодити десь? Може, якщо ображається. От якщо його надовго залишили вдома, я можу прийти і там, наприклад, мої капці вже не капці. Серйозно? То він ще й помститися так може? Може, може. Це така порода. Але вони, в принципі, вони слухняні, слухаються лише господаря, більше нікого. А, до речі, ще цікаво, як з ними, скажімо, ось, якщо ви вирушаєте десь в подорож, скажімо, мандрівку, якщо берете ось Радіка з собою, наскільки він взагалі до цього адаптується дуже легко, він дуже переносить легко, дорогу. От ми на автомобілі вже скільки з ним їздили. Йому головне бути з господарем. А там які труднощі, там умови, для нього це не важливо. То виходить, це не дарма його так ми показують, коли постійно носять на ручках. Тому що в цьому є насправді потреба. Це не просто модний тренд. Вони цього вимагають, так? А якщо, наприклад, ви їдете в машині, якщо це, наприклад, потягом, чи потрібно його в переноску класти, чи можна просто на руках? Можна просто на руках, так. Ну що ж, ми дякуємо вам за те, що завітали до нашої студії і подарували нам гарний настрій. Дякую. Я ж нагадаю, що гостею нашої студії була Світлана Яковлєва разом із своїм домашнім улюбленцем Радіком породи Чихуахуа. Ну, а максимум свіжих новин подарує вам наше невтомне і працьовите Юлічка Боднар. Їй слово далі. СТН. Моє вітання. До вашої уваги порція свіжої та актуальної інформації від команди СТН. І почнемо з гарної новини. Одразу 4 золоті медалі до скарбнички збірної України принесли змагання з плавання під час ігор Нескурених, що проходять у Торонто. Всі 4 нагороди завоював 28-річний військовослужбовець Міністерства оборони України Павло Будаєвський. Він виявився найшвидшим у всіх запливах, в яких брав участь. 50 і 100 метрів вільним стилем, а також 50 метрів на спині і 50 метрів брасом. Всього ж наші військові спортсмени за тиждень змагань завоювали 14 медалей. 8 золотих, 3 срібні і 3 бронзові. Нагадаю, ігри Нескурених – міжнародні спортивні змагання в паралімпійському стилі, засновані принцем Уельським Гаррі 3 роки тому. У змаганнях беруть участь військовослужбовці та ветерани з обмеженими фізичними можливостями, набутими при виконанні службових обов'язків. Далі до подій на фронті. Сьогодні терористи уже 4 рази застосовували заборонену зброю, а минулої доби 16 разів порушили перемир'я. Про це в ефірі нашого телеканалу повідомив речник штабу АТО Анатолій Стельмах. Бойовики 6 разів використали міномети калібру 120 та 82 мм, випустивши в бік українських військ понад 70 мін та 20 танкових снарядів. Наші військові асиметрично відповідали противнику. У наслідок бойових дій 4 українських військовослужбовців отримали поранення різного ступеню важкості. На Донецькому напрямку після ранкової вогневої активності проросійських найманців ввечері і вночі зберігалася тиша. Загалом наприкінці минулої доби вогнева активність противника з Донецького змістилась на приморський напрямок. Бойовики двічі обстрілювали з міномету та гранатометів позиції сил АТО поблизу Водяного. Унаслідок одного з обстрілів отримав поранення один український боєць. Ще один наш захисник отримав поранення близько 19-ї години під час вогневого протистояння на підступах до Березового. Крім того, наприкінці доби окупанти декілька разів застосовували великокаліберні кулемети біля Павлополя і Талаківки. США посилять секторальні санкції проти Росії через агресію проти України. Про це повідомили в Міністерстві фінансів Сполучених Штатів. Суворіші обмеження будуть запроваджені за місяць із 28 листопада на умови фінансування російських компаній, що перебувають під санкціями з боку американських юридичних чи фізичних осіб, а також із території США. Для таких російських компаній із енергетичного сектора термін, на який їм можуть бути надані кредити, скоротиться до 60 днів із нинішніх 90, а для підсанкційних компаній із фінансового сектора до 14 днів із нинішніх 30. Під удар потрапляють великі російські банки, а також енергетичні гіганти, включаючи «Газпром», «Лукойл» і «Транснефть». На Вінниччині унаслідок вибухів боєприпасів на Калинівському військовому арсеналі постраждали близько 2000 житлових будинків, з них 16 не підлягають відновленню. Про це повідомив голова Вінницької облдержадміністрації Валерій Коровій. Зокрема, постраждали будинки жителів Калинівки і 5 прилеглих сіл. Найбільше пошкоджень зазнала Павлівка. Частково чи повністю там зруйновано понад 900 будинків. Тим часом у Міноборони повідомили, що тривають роботи з розмінування та ліквідації наслідків надзвичайної події. А більшість боєприпасів арсеналу
персоналу залишилися неушкодженими. За словами прем'єра Володимира Гройсмана, на повне розмінування території, куди розлітались снаряди, потрібно близько 2 місяців. Тому зараз стоїть величезне завдання перед всіми службами – якісно організувати відновлення помешкань, шкіл, медичних закладів, всіх інфраструктурних об'єктів, які постраждали. Ми на засіданні уряду ухвалили рішення про виділення 100 мільйонів гривень для ліквідації наслідків. Тобто хочу підкреслити, що всі проблеми ми вирішимо і нікого не залишимо позаваду. І до подій столичних. Система теплоспоживання понад 99,8% житлових будинків Києва на сьогодні готові до роботи в опалювальний сезон, інформує департамент житлово-комунальної інфраструктури КМДА. А 81% будинків, що обслуговуються комунальними ЖЕД, вже отримали відповідні акти готовності. Решта – в процесі оформлення відповідних документів. Водночас, за результатами перевірок, значну проблему складає готовність будинків ОСББ та ЖБК. Заступник голови КМДА Петро Пантелеєв звернувся до голів правлінь цих будинків із вимогою найближчими днями виправити ситуацію та отримати відповідні документи у теплопостачальних підприємств. За 2 тижні з грибним отруєнням до столичних лікарень потрапило 20 киян, повідомляє Департамент охорони здоров'я. 6 з них – діти. Лікарі вкотре закликають у разі підозри на отруєння грибами не займатися самолікуванням, а негайно викликати швидку, бо такі стани можуть бути смертельно небезпечними. Отруєння грибами особливо важко піддається лікуванню у маленьких дітей, тож медики категорично забороняють годувати грибами малечу, навіть їстівними. Так само гриби є неприйнятною їжею для вагітних. У Всесвітній день серця кияни змогли дізнатися більше про надання першої невідкладної допомоги у випадку, коли серце зупинилось. У парку імені Тараса Шевченка Українська асоціація серця влаштувала майстер-клас, де лікар-анестезіолог навчив усіх охочих непрямому масажу серця із використанням автоматичного зовнішнього дефібрилятора. А також пояснив, чому цей прилад рятує життя тисячам українців. Дуже важливо проводити саме такі майстер-класи для населення, яке не знайоме з навичками надання першої медичної допомоги, тому що саме вони починають цю допомогу, і добре їзд до швидкої допомоги, це 10 хвилин, поки їде бригада, є можливість таким чином врятувати чиєсь життя. Сьогодні розпочинається голосування за подані проекти в рамках громадського бюджету 2, які реалізовуватимуть за рахунок міського бюджету у наступному році. Голосування триватиме до 30 жовтня. Цього разу до конкурсу допустили 564 проекти. Голосування за них відбувається виключно в електронний спосіб, що гарантує його об'єктивність. Кожен з киян має 5 голосів, тобто може підтримати до 5 різних ініціатив. Відеоінструкція, як зареєструватися в системі громадський бюджет, доступна на офіційному YouTube-каналі КМ. Да. Вже другий диск із піснями, народженими в АТО, презентували у столиці. Більше 20 наших демобілізованих бійців виконували власні композиції на сцені одного з концерт-холів міста. Підтримували їх імениті зірки вітчизняного шоу-бізнесу. До другого диску від українських військовослужбовців увійшло 76 пісень. Тираж альбому – 5 тисяч екземплярів. Втім, придбати його не можна, лише отримати у подарунок на концертах бійців. Цей фестиваль, він дуже потрібний, він потрібний і ветеранам, учасникам АТО, тому що це спосіб вигнати з себе війну, спосіб такої реабілітації, скажімо, психологічної. І він потрібний державі, він потрібний людям, тому що це нагадування про те, що людоньки сьогодні, зараз в нашій країні йде війна. Фестиваль ретроавтомобілів розпочався у столиці. Майже 1000 унікальних автівок зібрали у Державному музеї авіації. Серед найстарших експонатів – німецький «Опель» та американський «Бьюік» початку ХХ століття. Покажуть і повну колекцію вітчизняних автобусів «ЛАЗ» та ексклюзивний представницький «ЗІЛ-115», який у минулому був транспортом перших осіб Радянського Союзу. Триватиме фестиваль до 1 жовтня. Для дітей до 12 років та ветеранів АТО вхід вільний.
Цьогоріч у нас на фестивалі приїхало дуже багато новинок, яких не було минулого разу, такі як Mercedes 190 SL 1958 року, також DeSoto, американський автомобіль 30-х років, який раніше ніколи у нас не був на фестивалі, а цього разу його відреставрували і сюди привезуть. Також особливістю можна вважати те, що ми розставили автомобілі у вигляді еволюції. Вулиця Сагайдачного лише для пішоходів. Раніше відрізок вулиці від Контрактової площі до перехрестя з вулицею Андріївською перекривали як експеримент. Тепер він стане пішохідним на постійній основі. Відповідне розпорядження підписали УКМДА. На ділянці перед Києво-Могилянською академією прибрали парковку і зробили її доступною для пішоходів. Для автомобілів виділили проїзд із вулиці Іллінської до вулиці Сковороди, а також невелике місце для паркування. Крім того, зробили спеціальний заїзд для співробітників Нацбанку, офіс якого знаходиться на Контрактовій площі і є режимним об'єктом. У результаті разом з територією двох скверів Контрактова площа та частина вулиці Сагайдачного перетворилися на єдину пішохідну зону. Об'їхати її можна вулицями Покровською в бік Поштової площі та Братською в бік Верхнього і Нижнього Валів. У мене це все з новин. Я бажатиму вам вдалого дня. Прощатимось до завтра і передаватиму слово бадьорим Ані та Андрію. Дякуємо тобі, Юлечко. Спасибі, Юлечко, за твої позитивні, завжди оперативні новини. З такими обіцяю повернутися уже завтра. Вдалого вам дня і побачимось о 8. Будемо чекати на тебе завтра. Що ж, позитивний ранок суботи триває, хоч і наш ефір поступово добігає до свого завершення, але наостанок маємо цікаву тему для розмови. Говоритимемо про новий театральний сезон та нові прем'єри. До нашої студії завітають неймовірні гості, зокрема народний артист України Михайло Резнікович. І не один, дочекайтесь, буде творче. Дякуємо, що залишаєтесь каналом Європейської столиці. Це ранок по-київськи, ми продовжуємо. І також варто нагадати, що сьогодні ми оголошували конкурс, де ви могли виграти подаруночки. Вам потрібно було зателефонувати до нашої студії і привітати людей, які носять ім'я Віра, Надія, Любов і Софія. До речі, в нас є телефонний дзвінок, якщо я не помиляюсь. Доброго ранку, ви в прямому ефірі. Як вас звати? Надія, мене звати. Ой, дуже приємно, ми вітаємо вас. Дякую, спасибі, що нагадали, що в мене сьогодні День Ангела. Я хочу привітати свою подругу, ми разом ходимо в Михайлівський монастир, Надію. Хочу привітати свою тіточку, яка зараз хвора, вона в Кодимі. Тіточко, я вас вітаю, бажаю вам всього найкращого, що можливо побажати вже в ці роки. Всім дівчаткам, з якими я працювала на виставках «Надія», з Лутрів ми разом працювали, така є, була така фабрика. І всіх дівчат, вір, надії і любові, яких я дуже люблю. Всього найкращого. Ми вам щиро вдячні за таке привітання, побажання. І я думаю, що, власне, ми і вам можемо якраз і віддати ось ці подаруночки у нашій студії. Залишайтеся на прямому зв'язку і вам повідомлять, як ви зможете їх отримати. Дякуємо, що сьогодні дивитесь ранок по-київськи. І ми тим часом продовжуємо далі. Театральне мистецтво зараз доволі цінується в Україні. Все частіше люди відвідують вистави, у залах можна побачити аншлаги. Український театр розвивається. З'являються нові мистецькі ідеї, створюються вражаючі вистави, які без сумніву ще більше приваблюють глядачів. Для київських театрів новий сезон вже розпочався. Заплановано чимало цікавих постановок. Тож, якими прем'єрами у цьому році здивує театральний сезон та що нового можна буде побачити на сцені, про це нам розкажуть генеральний директор, художній керівник Національного академічного театру російської драми імені Лесі Українки, герой України, народний артист України Михайло Резникович та заслужена артистка України Ірина Новак. Вони вже завітали до нашої студії. Доброго вам ранку. Надзвичайно раді вас бачити. Скажіть, будь ласка, от новий сезон стартував. Які тенденції можемо бачити от в українських театрах, зокрема в столичних театрах? Ну, ви знаєте, прежде всього, мені кажеться, що зритель сьогодні дуже чутко реагирует на любую человеческую душевную историю, которую он видит, слышит и воспринимает со сцены. Поэтому мне кажется, что в нашем театре мы пытаемся говорить людям о человеческих историях, и поэтому у нас практически зал почти всегда полон. Мы начали
наш сезон двумя такими спектаклями. Один спектакль называется «Смесь небес и балагана». Это юбилейный спектакль, который мы поставили практически год тому назад, к юбилею нашего театра, 90 лет. Но зрители так, в общем, интересуются этим, что мы начали с него, там занята вся труппа. Ну и второй спектакль, інша вистава, яка у нас була, це візитна картка театра. Ми розпочали сезон з драми Лесі Українки «Камінний господар», яка в нас в п'ятій редакції йде вже 15 років. Ну і знаємо також, що у вас заплановані прем'єри цього року. Одна із них відбудеться 4 жовтня. Що... Але ми можемо побачити невеличкий фрагмент, я так розумію, вже зараз. У нас є так, ексклюзивно. Фрагмент, тож увага на екран. Человек, мне абсолютно все равно, кто вы такой, откуда прибыли, какой журнал представляете. Но если вы сейчас же не уберетесь... Я вас служу вас! Забейте, Колин, забейте его! Вот эту... Стоять! Стоять! Какой это ненормальный! Ну, знаете, какая нелепая выходка. Ну, может быть, немного театральная, но тогда я вот в конце концов иностранец. Все равно я не выношу его. Чемпион взгляд на него не образует дружбу. А мне он нравится! Так, досить таки емоційно, так, і атмосферно, я б сказав навіть так. Хочемо запитати, це вистава під назвою «Оголена зі скрипкою». Да. Про що вона загалом? Ви знаєте, це спектакль об іскусстві. Це комедія, заразительна, ярка, написана где-то 70 лет тому назад, ну, я би сказав, видаючимся англійським драматургом Ноэлю Ковардом. И интересно, что вот в Лондоне нет театра, например, имени Бернарда Шоу, а есть театр имени Ноэля Коварда. То есть это замечательный английский драматург. А пьеса это о том, ну, как вам сказать, что настоящее в искусстве, а что поддельное. И написана пьеса очень давно. Пьеса коварная, пьеса сложная. В Англии играли ее в основном только самые великие артисты. Да, главную роль играл такой выдающийся английский артист, лорд, сэр Джон Гилгуд, главную роль. И у нас вот мы достаточно долго репетировали. Вот Ирина Дмитриевна играет главную, одну из главных ролей. Ира, расскажите два слова. Так, до речі, якраз хочемо і вас запитати, так, яка ваша роль, як загалом ви сприйняли цю виставу загалом, ось постановку? Ну, если говорить о том, как я ее восприняла, во-первых, это действительно очень интересная комедия, которая говорит, нам всем ярко представляет, что ничего не меняется, ни человеческие страсти, ни порывы, ни ценности, и что всегда за целью есть много прикрытых каких-то, то есть что человек, он как слоеный пирог или как дом, можно сравнивать с чем угодно, чтобы дойти до высшего понимания того, чем живет человек, он маскирует свои стремления очень многими вещами, у каждого свой скелет в шкафу и в своей душе. Моей героиня это очень взрослая женщина, которая не дает своему супругу 29 лет развод. Это самый первый факт, который меня изначально весьма заинтриговал, кем же нужно быть, чтобы 29 лет опираться и не идти на это. Да. И вот это, знаете, фарисейство, мы это так с Михаилом Юрьевичем на репетициях обозначили, что это фарисейство человеческой души, и оно на самом деле таким и является. Репетиционный процесс был потрясающим, потому что Михаил Юрьевич любил нас весь период взбудораживать, подбрасывать нам какие-то такие экспериментальные, профессиональные моменты, когда нам все время приходилось ломать себя, быть в поиске и
мы очень надеемся, нам кажется, что все-таки мы предложим зрителю очень интересный вариант прочтения этой пьесы и что заинтересуем. Потому что Михаил Юрьевич мог репетировать с нами год, а потом сказать, знаете, а на завтра я жду от вас монологи, этюды на прошлую жизнь. Пожалуйста, пусть каждый защитит своего героя и предъявит что-то то тайное, чего не видит зритель. Mm-hmm. И это было очень интересно. Лично для меня это очень интересно, потому что эти моменты, они оседают потом в твоей памяти, в сознании. И мне кажется, что мы благодаря этим экспериментам нашли очень неожиданные поворотные какие-то моменты, и что это будет держать нашего зрителя в напряжении и приводить, заставлять приходить к нам еще раз это посмотреть. Например, потому что многие наши спектакли люди смотрят по многу раз. Не 5, не 10, не 15. Я надеюсь, что это будет тоже... Пане Михайло, чому ви вирішили використати саме ось такий метод? Метод ламання, метод експериментів? Ну, ви знаєте, в іскусстві взагалі без какого-то такого творчого підходу нету настоящего искусства. И знаете, вот у Федора Михайловича Достоевского есть такое замечательное слово «вдруг». Mm-hmm. «Вдруг». И вот на театре «вдруг», неожиданное «вдруг», логика жизненно закономерных неожиданностей «вдруг» – это всегда очень важно и очень интересно. И мы пытаемся с разным успехом идти вот по этому пути. В этой пьесе, понимаете, есть еще одна такая вещь. Что такое настоящее в жизни, а что поддельное? В искусстве, в литературе, mm-hmm. в медицине, в политике. И вот нам очень хотелось бы, чтобы зрители через комедийную ситуацию, а ситуация там, ну, сумасшедшая, комедийная и неожиданная, я не буду ее раскрывать, mm-hmm. пускай зрители сами посмотрят, она вот прекрасна. Mm-hmm. Что касается дальше, mm-hmm. то у нас в сезоне, у нас мы, наконец, очевидно, в конце года поставим сказку для детей. Сказка эта известная, ее многие знают, это сказка «Волшебник изумрудного города», и мне кажется, что дети будут довольны. Дальше мы репетируем несколько пьес. Одну пьесу американскую «Брак по-американски». Mm-hmm. Мы репетируется пьеса, ее репетирует наш режиссер и актер хороший очень, Кирилл Григорьевич Кашликов, «Загадочное убийство собаки». Это пьеса, которая ежедневно 6 лет идет в Лондоне, каждый день. Вот там это такой у них шлягер. Ну, посмотрим, что будет у нас. И дальше у нас два таких в намеке замечательных спектакля, которые мы будем делать. Один – это «Гамлет» Шекспира, а второй – это «Украденное счастье» Франка. Мы будем це робити українською мовою. І мені здається, що це велика п'єса, це шекспірівські страсті. І коли ми зможемо дійти до того рівня, який є в цій великій драмі Франка, це буде прекрасно. Ну і також хочемо загалом ще поговорити, ось якщо ви показуєте нові вистави, бо, скажімо, загалом є ті вистави, на які часто відвідують і фактично регулярно відвідують ваші глядачі, які ж в них смаки, можна помітити, сформували щодо театрального мистецтва зараз, в сучасному? Що вони найбільше сприймають, яку тематику, що їх зараз цікавить? Ну, ви знаєте, що, якщо говорити так предельно mm-hmm. честно, что у нас достаточно трудно, я бы сказал так, трудное интересное время. Mm-hmm. Вот. И поэтому часто очень зритель ходит в театр, чтобы отдохнуть, mm-hmm. чтобы улыбнуться. Вот. И вообще это всегда великое качество театра. Зритель ходит в театр, чтобы или плакать, или смеяться. Mm-hmm. Вот это две вещи, которые, так сказать, свойственны человеку.
И если театр откликается на них через человеческую душу, вот, через человеческую психологию, то зритель на это идет. В прошлом сезоне у нас в активном сезоне было 92% загрузки зрительного зала. Это, ну, в общем, это замечательно. Сподіваємось, що в цьому сезоні теж так буде. Будуть всі 100%. Будемо сподіватися. З надією, не без надії. Спасибі вам. З надією будемо сподіватися. Дякуємо вам за те, що завітали до нашої студії. Я ж нагадаю, що до нашої студії завітали генеральний директор, художній керівник Національного академічного театру російської драми імені Лесі Українки, герой України, народний артист України Михайло Резникович та заслужена артистка України Ірина Новак. І ось так непомітно промайнули 2,5 години нашого ефіру. Сподіваємося, що ви за цей час отримали багато приємних вражень, зарядилися енергією та наповнились новими силами. А це все вам сьогодні впродовж дня точно знадобиться. Тому бажаємо вдало і весело провести суботу. Ми ж з вами прощаємося, але ненадовго, бо вже завтра знову будемо зустрічати новий день разом із вами. Прокидайтесь рівно о 8:00 з телеканалом Європейської столиці. Обіцяємо, буде неймовірно яскраво, бадьоро та пізнавально. До завтра!